Так, всім дороги. Вибачте за затримку. Дороги відок. Гіперектор, дороги, веселий снайпер. Альсевич, халю. Так, справа нормально. Морозов, дороги. Дофизатор, опошник, стена. О, файно, вийшов. У кого? Едмит, здорово. Хер приложив, дякую. Пора елімінувати навіть вольні такі. Так. Ось, поки нас замили гульню. До речі, зараз будемо її в Дискорді сидіти. Так. І будемо зараз її переходити. Тик. Що, залітаю в Дискорд? Ти в ефірі. Раз. Та що ж таке? Во. Здрасте. Здрасте. Всім здрасте. Поцілуй. Ой, всім вітанки, хлопці. Усі шкують. Добре. А це серйозно найдовша довжина волосся? Вибачте за тавтологію. Ну так. Блядь, це якась обідна даже. Ну, що я, так. Але, як я сказав, Морозов хайер ще той. Хе-хе. Пасує. Дякую. Так. Ну що я скажу? Бачите? Дочекалась, бляха-муха, я дочекалася. Я гостранера дочекалася і я лазню дочекалася, блядь. Тепер можна спокійно здихати. Куди собралися, а? Здуріть. От саме туди, здуріть. Ще чого. Так. Спотіку ж можна до речі. Там. Ну, я сподіваюся, на стримування не буде. То я вивідаю з оптимізації. Так, ну гульня вже хайстик, більше нічого не ведаю. Гуляємо по-ангельську, Фоксі буде ось допомагати. Ти мене Ксю назвав? Розумінням. Фоксі. Я почула, ось Ксю буде допомагати. Ну, почулося. Що за? Ксю це Фоксі, Фоксі це Ксю. Рано. Так. Думаю, набыть сейчас и Crysis с тем. Ну, ты казал, что там будешь шукать кто оригинал того этого надыбыть. І того, і те. Ага. Що, ви не очікували, що я вам буду мозок ложечкою виїдати? А я вернусь. Ви не чекали? А я тут. Не шакали. Приємно так. Ой, все. Фоксі вернулась сам. Зараз. Так. Гуляют китайцев? Японці. Ну. Я, конечно, як завсёды не то, як праз розню. Так. Щось не подлагувати. І навіть не трохи. Ой, вай. Зараз я гляну, що там в тебе лагає. Дякую. Дякую Твічу за зарплату. Ну, дякую. Бачите, кіт настільки популярний, що йому Твіч зарплату видає. Так, Але я
Є таке досягнення, а? Не думаю. Мене так приколює ця фіолетова шиншила з червоними очима. А, ось гэта. Ти, до речі, перевір мову, типу, чи є українська, може English. додали якусь хуй. Не, я вже поглядів. Ну ладно. Щось усі ті руки мені там не подобаються, як імеді. Так, ну тим не більше, я поспробую тобі, щоб тобі може зручніше було, включити демонстражку тут, щоб не було затримки. Чи Ну, нормально тобі окей. затримки? Та мені нормально везде. Як тобі зручніше, щоб просто менше комп напрягати. Ага. Ну, побачимо, як воно буде йти. Де там наші показники? Я писав Я 60. просто зараз зменшу Discord Ага. і наліплю О. його на те місце, де має бути гра. М. І все. І мені Мгм. буде і тебе видно, і гру видно, і чат видно. Жодна криса не пройде, поняли? Буде хоч Мгм. одна заборонка, я вас забаню. О, веселий снайпер ради. Організатори не в курсі. Мені Ну, здається, давай я немає. перевірю. Я думаю, Ну, спробуй. сказала. Так, зараз. Бо я не бачила українізаторів. Ну, у нас є повний сайт, у нас тепер так само база. Так. Базована The база. Bad House. Риженький Ні, до мам. мене прийшов. Кото-кото-кото-кото-кото. Ні, мам. Кото-кото. І знову я на щось пролагала. Ну що, починаємо? А, ніби розлагала. Що? Ну, ладно, зараз побачимо. Ой, бля. Заусюди голодне дитё. Хей. Так, ну Я відвикла від погнали. комп'ютера за весь цей час. Дякую за часу, ну точно. Почекай своїм. Дякую, почастунок. Почастунок. У мене 200 гульні перекладені на білоруську. Ну, судово. І за паїлочку. Так, тиждень тому. 今日もお疲れ様。 Добре працював. Сьогодні. 今日はサウナの掃除だね。 Ага, сьогодні будеш прибирати в сауні, в лазні. Зависла трансляція. О. タオルの回収お願いね。 Боже, як я лагаю. Так, тут ведро, как чистить. Картей Для з... прибирання. Ну так. До руки, Макс. До рук. Збирай рушники і кидай Мгм. їх в корзину. У ведро. Привіт, А, Макс, привіт. Боже, якось Ой, херово. А Ага, там ще зменшити можна налаштування? ну зараз погляну. Як Давай, твої нахай. справи, як твої відносини? Сподіваюсь, все добре. Куди ти приїжджаєш? Не кажи, що до неї, пожалуйста, не кажи, не кажу, ні, я тебе вб'ю. Ну, і він скаже. Блядь, ну Макс, ну за що? Блядь, як ти мене ненавидиш. Так, ніби трохи розлагало, ну, конечно, коту кепт как пиздец на кольке. Я знаю, як ти мене обожнюєш. Ну. Так. Боже, а отшивальность мыши-то можно зменшить? И херня. Можно. Я не людина, я тварина. Дуже мені подобається з тобою спілкуватися. Я люблю суржик. Ой. Так, наведывальники, кто не следует правилам Мейнерса, не веду, что за... Угу.
І не будуть допущені, тільки хто погодиться і розуміє, будуть допущені. Так, роздягальня і миючная, бляха, лазня, я не ведаю. Facility use manners. Блять, не, это уже складно. Глухих або з татушками не запускати. Тільки діти старше 6 років можуть купатися. Будь ласка, типу, Я не дитина вдягай- 30 плюс років. не вдягати купальники в лазні. Не Не плавати, нирать. не пірнати, не бігати, не засинати в сауні, не фотографувати. І у Google не приносять які-небудь заносити записуючи пристрої. І не фарбувати, і не стригти волосся. Оригінально. Так, я от не люблю камери. Добре, так, сфоткаєш. але давай сфоткаюся у нас в кімнаті з нашими компами. Хорошо, я буду чекати. Так, податок, чарт, что на миттё, ну, короче, прайс, ну. Вирвай до руки, що, як не маєш. Так, дорослі за 12 плюс годов возрасту, або 500 єн. 500 єн, або середня школа, так, 500 єн. Подлетки Макс 7-12 годов 150, дети между 7 годов бесплатно. Безкоштовно. Але до 6-7, короче, бесплатно. Так, прогонять, Макс, наверное. блядь, я тебе щас виводять. уїбу нахер. Бля, ну, ваши 6-7 заебалось, щиро кажучи. Як маєш? Б'ю. Добренько. Ти нормуль? Файна. Що ти дивись, переїхав. Угу. Так, буду завтра весь день на созвонах с пердоленными банками. Вот так вот. Я тільки встигаю видаляти все. Ой, жарсь. Думаєш? Ага. Так, выводить наведвальнікаў, якія не датрымліваюцца правіла. Вітаць наведвальнікаў, атрымліваць плату, слухаць і размяшчаць неабходнае у вядро? Што? Коротше, вони коли приходять, ти їм в кошик кладеш те, що вони просять. Окей. Так, сачы за тэмпературай вады, правяраць наведвальнікаў праз манітор, вот так вось, вычварэнцы, і змяняць узровень тэмпературы у бойлернай. Так, і прибирати. чысть... Так, ну, прыбіраць, окей. Так, во, выпусцілі. А тут що зачинено? Там Боже. в обидві сторони можна виходити. Просто там жіноча, а там чоловіча. Що ж я ну лагала, шорсть. О. Блядь, я всі ці ваші жарти про сексевен просто б'ю щас на. Колькі буде 2 на 2, 10, 7, 8, але ніяк не 100. Якого кольору червоно? Третій. Ну, або другі. Так, ось ядро. Я взагалі Вітаю. бачу 6 і 7, я просто буду видаляти. Чому я 6 боїться не 7? матюкай Тому що на 7. мене. 7, 8, 8. Що стрелять? 8? Ні. Ейд жрет. Жерлі? Ну. Щось того. Яку англійською? Що? Я інглішмен на ваш погляд? Лагає, боже, пізда. Та ну.
І бачиш так підлога. Ти жорст просто. Кот увогуле там по некалькі фей писав. Тобі лазню. Ну я просто тут роззираюся, пригоди, до А. речі. Ну да, ти порозирайся, бо потім тебе часу на це не буде. Ага. Ти... Тебе питають, ти відаєш жарт про Бангладеш? А, ні, це у Макса питають. Година відоси Ютубу. Якщо там нема заборону, оголення. Не Ну за російською. гроші. Є. Що за волоси? Скотчить я не умею. Тіна, не ведаю. Вот. Вау. Бля, Нормально. ти здіваєшся? Макс, не смій. Ні за які гроші. Годину як, блять. Ой, все. Що там тумач? Макс такое сказав. Кіт мявкає на камеру цей біля дверей годину. Ага. Якщо my English not so bad. Так. Алло, о, понял. Це було Это так было давно. трой? А, так давно. Так. Ой, не. Я все, я зламався. Ти ж час від часу перериватись на кота, який няпкає в камеру двері. Graduation це, типу, навчання, якщо я Ага. не помиляюсь. А от Orphanage, я не пам'ятаю, що це. Ти намагаєшся, З тих прикладеш пір знайти навчалися куди. разом, щось таке. 3 мільярдери летять на приватному Єбать! самоліті, на власному. Так, яны открыли, я так разумею, шампанское и сказали: сегодня мы накіровуємося в Бангладеш. Виходить тинейджер і каже: Коту погано, ми його втратили. Нормально. Коту погано. Ой. Ну так. Нормально же. Йоу. Так, а чаму мне цікаво тое, што перакладзена перагорнутая ўверх да гары дрыгам. Так, прайшло з моманту выпуску з дзіцячага дому. Што? Ага, Да, все правильно. дитбудинок. Бляха. Мільйонери. Їбать, Я тебе молодець, порвало. сука. Капець, тебе порвало, кіт. Ну ти открекайся, там вдохни, видохни, не здохни, пожалуйста. Шо, Макс? Дорог, Кор, дорог. Крісло зручне, і нет, і ноут не краще. В сенсі не краще. Замовити відос, годину тиш, час від часу переривається на кота, який няпкає в камеру у двері. За гроші? Ну, отримлюється, коли годину просто ефіру ось так ось? Я думаю, це буде не танно. А не крашить? Працює? О, ну і файно. Тобі нявками. Макс, ти бачиш, як у мене зараз гульня йде? Як я лагаю? Ти пропонуєш зараз ще браузер включити. Та не зараз. А. Ну, Він загалом питає, чи можна замовити.
Раньше играли «Тримал две добрые песни», донаты, 2 анекдота. Ну так. Просто в тебе Добре, на все. фоні там ти там будеш щось робити або грати в щось, і в тебе абсолютно просто іде відео, і в абсолютно якийсь рандомний момент буде мяу. Не, ну это, конечно, прикольно, но... Так, все добре Макс, там. не переживай, я поговорю. Буде тобі мяу. Ми домовимось. Привіт, але не два- сьогодні. роз'єднані. Так, все добре. Так. Боже, що вони чаті угукають? Так. І що це? І що? Так. Зрозуміло. Сі. Шиза вона така. І він мені нявкнув, сука, я забув, що я його робив. Це геніально. У гульні, ну, ми як працаўніца, супрацоўніца нейкай лазні пачалі. Зайшлі прыбраць у самой лазні, і там нейкія валасы пачаліся. Просто валасы атакавалі. Прачнуліся ў ванны, і ўсё, што пакуль адбылося. Так. Да, ти перекладай, бо буде жопа. Мгм. Що Я змінити отримала повідомлення з скін? установ. Зараз я поясню, давай. Мгм. Ти, якщо з комп'ютера або з ноутбуку наводишся на екран, і праворуч від кота є фіолетовий значок з літерами SA. І там можна кастомізувати своїх котів. Звісно, це коштує золото. Золото заробляється під час перегляду стрімів, а також за певні там івенти. Кіт зірочки кидає, або битва з босом, баскетбол і всяка така штука. Якщо ти з телефону, то в тебе над чатом є циферка +2 над цапками, і ти натискаєш, і там буде те саме. Мгм. А також не забувайте, будь ласка, грати з хамняком і чухати його. Чо, це Нео, і думаю, то Фокс робив чи що. Це Так, вам я я отримав. Я отримав повідомлення з установи. Яно від чоловіка, який мені веде. Яны просять мяне прыйсці працаваць у іх лазню. Яны таксама сказалі, што я магу жыць у кватэры, якая у іх уласнасці. Здаецца, лазня знаходзіцца ў сельскай мясцовасці. Мне здаецца, што я не ўпісваюся ў гэтае гарадское жыццё. Можа, мне варта скарыстацца гэта. Можа, пагадзіць. Так. Мощно залева. Я мушу спяшацца і патрапіць у пакоі. Так, падобна, што моя новая кватэра будзе пакоем 202. Не-не-не, Корх. Не-не-не, не смій. Щодня чухаю хам'яка на по 3 рази. Добренько. Всього 3 рази, а можна кожні півгодини. Actually. Корх, якщо ти це зробиш, тобі хана. Я тебе забаню у кота. Не в себе. Так, чекай, що там? 20 годин доти 25 євро, я так правильно розумію, каже? Які нахуй треба? Ні, ніяких дот. Ну а ти сам почитай свої правила замовлення ігор. Ну, бляха, треба там дописати щось? Да-да-да, допиши. Перша голова у Макс, нас що? Яка дота? Яка дота? Поясни мені. Дота поїбота. Їбать, оце сказано. Ти там уважно все понюхай, як ти вмієш, як ти любиш. Понюхав. Это ж, я так розумію, пам'ятні шильди. А померлих чи як? Ні, там бажання пишуться. Ладно. Пам'ятні, Ну, хтось блядь, біжить.
А я не можу щось почитати, нічого. А ти японську знаєш, чи що? Ну я думав, може тут субтитри з'являться. Ні, не з'являться. Вічубер. Отак ось. А, такі картинки по всій локації. Ага. Так, Ти пісня обережно на тут ходи, Ютубі. якщо чесно. Мова чату беларуская або украінская. Я не ведаю, дзе на Ютубе прапісаць, но калі не датрымліваецца правіл, я зараз прапішу чагось іншага. Правіло. Ну, там, здається, можна закріпити повідомлення. Ну, як? замацаваць. А вось Це каб, питання. каб было як на твічы, калі пішаш упершыню Ні-ні, ў такого чат, не я на бывае. выскоку. Ну, вось. Вось гэта я не ведаю. Ну, Ютуб недапрацаваны ў гэтым сэнсе. Самае прышпільнае, што як толькі я адчыняю ў браўзары, яно мне перакладае на беларускую. Але, блядь, я Не ж блядькай. бачу. А яшчэ я не ведаю, як баніць, бляха, на Ютубе, бо там ёсць... Зараз скажу. Береш та й баниш. Не, где? Там... Да... Тупи, колера. Часово заблокировать крыстальника, там до 24 гадзін, і схаваць крыстальника на гэтым канале. Усё, што есть. Зараз я зайду. Зараз я розберуся. Щоб знати, з якого аккаунта тут можна розбиратись. Ага. Да, в мене є один аккаунт на Ютубі. Але 25 євро це 25 євро. Так, ну легент так не делаю. Тому повідомлення в чату закріпаю. Так кожен раз так треба робити, я заябуся. Я на YouTube А ти просто не хутко лінуйся. заховую трансляцію. Без експорту з твічу. Більшого це роблю. У мене взагалі чат пустий. Я в чат писати не можу. Як польська для поляків, так і YouTube для відео. Він взагалі у мене не працює. Містер фон Брау, менедж. Час, почекай, може я інсталю аккаунт. Ні. Так. Як ви розберетеся? Хід ударить? Ні, у мене не працює. У мене чату немає, кіт. Нормально. Час. Я не веду. У мене взагалі чат нема. Щас тобі скину. Трапезь на місць. Так. На довгий шлях. 59. Тягом этого часу. О, все, чат є. Хотів потратити місяць. Але на 5 годов потрапив у Лондон. Не, щось гэты анекдот я не зразумеў. Это уже щось больш такое складанае. Щось на серйозно. Ага. Нормально. Я не ведаю, що за срань. То бок окенцы, Ні, где вже повинен быть чат. з'явилось, вже є. Кажу ж. До речі, у мене повідомлення... я ж видалив його. Це правда, а хулі його там нема. Дійсно. Ладно, пофиг. Он же конструктор немецкой ракеты Фау-2. Еба. Ну, это тоненько. Это тоненько, вельми. Що за звуки? Ці Які звуки ти звуки ще не були? раз почуєш, насолоджуйся. Ніфіга собі скромний приз. 27 Так. баксів. Так, у шейха я очікуємо наградити найкращих учнів в скромному призу. О, що? Так.
Так, ну гук отключся отсюда лунал. Могу я куда потратить? Ніфіга собі каже, Дома хуйня. ніхера. Типу $27 000 на дорозі валяються. А. Мистер Пепперони. Мэр Пепперони. Щось тут наляпили этих аватарок стримеров. Боже. Там не тільки стрімери. Блядь, не кажеш, що ти застряг. Я вибрався. Блядь, якщо ти зламаєш ще одну гру, я тебе вб'ю. Так я могу. Шо в перший раз. Тому я попереджаю. Так, расшукивается. Рост 180 сантиметров. Слим. Худорлявый сила склада, я так разумею. Короткое волосся. Маршиса. Марушиса, боже, 23 года. Коли ви познали гэтую асобу, будь ласка, звяжыцеся з Гоку Real estate. Так і читаю англійською. Кіраўніцтва? Що? Та читай англійською, забий хер. Ага. Що сядім? Молимся на кветки. Ну, в цьому ж в Японії лілії на могили носять. З'явився. Лёгкай дароўкі. Беларусі найлепшага вучня наградзілі і прэзідэнцкай стыпендыі, і сваю біолабараторыю яму падавалі, і нават яго тату ў Кітай на выпускны прэзідэнцкім бортам завезлі. Ну я ведаю, што там за найлепшы вучань. Не цяжка здагадацца. Ага, кайфани від реву. Ну, випий, проригайся. Можливо, на той світ попадеш. Що? Я в чому? Ну, Корх написав. В Україні найкращого учня Зеленський нагородив банку Рево і сказав, піди кайфани. А що таке Рево? Рево, я знаю тільки з розповідей інших, це така штука, яку ти вип'єш і не пам'ятаєш все своє життя, яке було до цього. Ага. Та який енерготос? Ніфіга. Ще Ніколі звати. Корк тямісь. Корк ржапі. Що за малпи? Учора малпи були, тут є ще малпи ніякі. Це енергот з алкоголем. Ну, кролком. А, зрозумів. Ти хто такі? Не здогадайся, хто це. Маніяк який-небудь. Блять, кіт, не зовсім. Ти придивись до нього. Ну, навряд чи той зникше. Чи все ж таки він? Він не зникший, він в розшуку. А, урош. Рейд! О, пан могильщик на жахі. Відомо. Угу. Пан могильщик, дякулькі за рейд, вітанчики рейдерам. Шо, як ся маєте? Як у вас маліванки прийшли? А ви на жахи прийшли. А, могильщик анекдот про Бангладеш. А я скопипащу. Тут ВРВ закинул бы. Ось гэты анекдот. Пробував Рео, чесно кажучи, не викупив енерго з горілкою, по суті. А, з горілкою? Жорж. Малювали грибочки і миш-паука. Ну, гриби, это у нас шанується. І миші. О, да, Ну, це твоя Фоксі пауков тема. не видно. Гриби і кіт, речі дуже сумісні. Вітаю. Дякуємо за рейд. Дякую, що не забуваєте. Роду кошачу жовту. Да, руки порбай. Вітанки знайомий голос за кадром.
Я запам'ятала, я До записала. речі, більше не п'ю після того єбаного пива. Ну, гэта я не п'ю, побачимо, колькі протягнеться. Ага. Ви всі так пиздите, що ви не будете більше пити. Мгм. І кожен раз всі зриваєтесь. Боже, ти наліпки літерально справляють усе. Ну, а дехто на них взагалі ніколи не звертає увагу. І потім, коли їм показують це, вони такі, що таке було? Ну, я тут усі, подається, знайшов, які були на А що ж на таке, Макс? Що сталося? Чого ти не будеш пити? Ну, півроку не пити, це не означає, що ти взагалі не будеш пити. Я останній раз пила 3 роки тому. Викреслювай. Ні-ні-ні, я вже записала, запам'ятала. Ніколи не пити не буду. Я сумніваюся, що ти ніколи не пив, Макс. Ти мені брешеш? Що ти вірзєш, що ти брешеш мені в очі, та га? Так, я б не сказав, що... Тут буде відкрито. Мгм. Іди Окей. спускайся. Ну, будемо розбирати. Алкоголь ніколи не пив. Не дають. А, о, здорово. マイナБлять, ненавиджу цього діти. Так, ви мої Сан, так? 来てくれて Сердечно прощаємо. Дякую, що приїхали. このアパート Лазня ровно навсупроть этой покою. 通いやすいだろ Легко дістатися. А, Чи не так? дякую. マイナさんの部屋はこのアパー Так, トの202 ви будете жити у покої 10-2. 中は結構いい Можливо, він трошки старий, але Інтер'єр непоганий. マイナさん я просто думаю, може і ніяке інше слово подобрати, ось сижу, думаю. Так, вам Ти ж 24 года, так? правда? Все еще 23. Ага, будет 24 про 3 дні. Окей. Так, як мені підтвердити-то? 少しだね Ну, а мать. おめでとう Він що? 来てくれて А, 助かるよ я упевнений, блях, ну короче, хтось прийде вам допомогу, чи щось таке, хтось. Я Сподіваюся. щасливий, що ти приїхала на допомогу, А, щоб допомогти. Дякую, дякую. Заблитався. Як добре, що у тебе, Корх, немає грошей. 1800 гривень залишилося, а вночі їхати в улюблене місце. Житомир, тепер я не зможу пити в найближчий час. 1800 это там приїхати і там попити. Ну, як мінімум, більше не буде більше пити літр за 1,5 хвилини. Ну так. Йобнуті якісь ви мужики. Тому ви довго не Ну, живете. ну ось Корк, до речі, гэта учора узгадував, що... Да, Макс, я не вірю в людей. Бо вони брешуть систематично. それじゃあこれが部屋の鍵ね Так, ось ваш ключ. Бля, я випадково натиснув, ну ладно. Я багажником Мазди Та місто- повернувся, тож про що? Як же ви всі Житомир любите? Ну, сами тобі вы хата мем кидає? развили. Ну, срач, конечно. Він же сказав, трошки старе, але в цілому охуєнно. Прибирай. Це сміття. Не Ну, туди. ось. А, ну так, кош. Так, suitcase down. Добре. Тобі дуже не сподобається Ой. ця хата. А, выключите, гучно. Сука. Так. Я вкурил, напив алкоголь ніколи. Ну, нормально, так. Напевно.
А я біжу по кукурузі, не поїдь. Так, а чи не поїхати? А зупинитися не можу, буду женуть, пізди дадуть. Ну, це пісенька така є. Ти потім в Ютубі послухай. Нормально. Так, я вам сказав, що покой чистий. Так. Подряпини. Так, а яна зможе сама? І холера яна моцная. Уэристы. Дам тільки одну підказку. Кожен раз дивися в цю дирку. Окей. Раджу дуже добре тут озирнутися. Так, раз, два, три, 4, 6 яблоков. Что за больничка, чи что вот это скринь? Я не знаю, як люди алкоголь п'ють, я це не розумію. До речі, Кіт, подивись на онлайн. Ну. Бачу. Люди люблять жахи. Что в Лебовске чуть не рыганул. Лебовске, у вас там пиво некое такое, чи что? У нас ця пісенька грає на дитячих святах в дитячому садку. Як люди алкоголь тут не розумію. Ну, пиво. Так, что это за сцена? Там и смятенькая. А спать где? На футоні. Просто на подложе? Ну, футон в Японії кладуть на підлогу і лягають спати. А. Так. А где? А шукає. Це машинка, правильно. Хуя, да? Я на світанські радий бачити, що як справи. Дякую за бічик, дякую за підтримку. Як справа? Яке ліжко. Ой. Ти Може, взагалі не і лишничка. шариш. Спати на душі футоні молять. це кайф. Ну, ніхай. Алекс пише, що мені роблять. Що? Алекс пише, що мені роблять. Нічого, що я дома. А хто йому що Ні. робить? В сенсі, що йому роблять? Мені. А. Питає, що тобі роблять? А. Сплю на дивані, але це не кайф. Марки, дару. Що? Як справа? О, Ну, вчора завітував Марки. Питав на контханту. Ну, ось. ніхера собі. Угу. Ля хто ожив. Повстав з мертвих, я б сказала. О, こ ти こが тут, а. 今日から働いて От сегодня ты будешь работать, працаваць у гэтай бля, これ лазні. から仕事の説明をする Я растлумачу табе, што と трэба り рабіць. あえずバンダイの А, って так. Сёння ты будешь працаваць за карцей стойкай рэгістрацыі, рэсепшн, карцей пух. Так, повертаюсь. Чуєш, Кіт? Так, я бачу, Марки. Думаю, ще Ні-ні. не твоє. Ну, я ж Чуєш, стримив этому. Кіт? Ну, Щас, one second. ага. Смука крісло десь на 160 градусів відхиляється, може на ньому спати. Виражок. Отак. Що? Ну, я трошки поміняла. Що змінило? Ти демонстрацію мені включи ще раз, будь ласка. А, окей. А воно злетіло, якого хера? Ні. Уважно подивись. А, окей. Угу. Так.
Дякую. Що ти, Маркі, як справа? Маркі питав, чи піде кіт в хант. Ну так, Хан. Не почулось, не почулось. Ну, у мяне хант Йо, но мне трэба, каб прыйшоў ноут і SSD, бо мне нема куди поставить. Макс, заспокойся. Вдих і видих. Диши. Кіт в хант піде тільки після того, як приїде ноутбук. Все. От як приїде, Завтра тоді заброньований. поговоримо. Ну так. Конечно. Ну, Макс, ти і Марк, разом утроя тоді з Марки і з тобою. А ти що А я не збирався ведаю, коли без ноутбук. Макса йти, чи що, я не понял. Ну, я не ведаю, Марки забронировал мене трошечки раней. А що тобі за... Бля, я не поняла, ти, ну, вообще страх тратив? Alienware. Марки. じゃあ俺が І на прошеленець. 実際にやりながら Ну, Макса ще злові. Макс ось те саме. Макса нічого не треба ловити, йому просто треба написати. На 6 вдихаєш, на 7 видихаєш. Боже, знову 6-7. Та йобаний рот. Я вас зараз приб'ю. Ну, на самой справі трошечки навіть мацніше. Ну, відюха може трошечки. Ну, з іншої пам'яті боль. А так він не тяє верше. Чу КС, але мені залишилася одна катка для підняття рангу. Макс, під бочком, почув тебе. Так, тепер слідує, притримуюся моїх 俺がお інструкцій. 客さん役をやるから一体 Я буду представлять наведывальника, тому тут просто кажи, що... Бля. Він буде грати роль Ну, так, цього клієнта, а ти Навідувальником, будеш так. робити те, що він каже. Ну так, о. При зарплаті я замовлю пісню потужну. Окей. Ну, головне, як не було тяне. Лига Легенд, пожалуй. Ты уже у лол пошел? Шалені кубою. お客さんがお金を置いたら必ず Так, спочатку переконайся, що ти отримала гроші. Що ж поклав навідував. Так は розумію. いやってみて Угу. Так, спробуй. 次にお客さんに話を聞いたら Тепер вислухай お客さん навідувальника. が必要なものを言ってく І る він розповідає, що тобі こ треба. のカゴの中に入れて Помісти речі у середину в эти... Кошика. блядь, не кошика. Ну так, кошик. 頼まれていない А, 入れたらいけないよ Не клади те, що вони ні. не просять. мгм. あやってみようか Тепер поспробуємо. О боже, нарешті я можу присідати. А що ти попросив-то? Так, ручник і Будь ваш. для миття тіла. Тіло.ほら簡単だ今の Легко, 流れで правда? 接客をしてね Так, просто кажи, що тобі кажуть, і сустракай навідувальника. Далей, гэта боль у дупе, але 医療室の仕事 я навучу цябе наконт, працаваць Бойлернай. з бойлернай. Угу. Дапамажыце, шо вырваю. 少しぬるいね Lukewarm? Затёплаете, что я не ведаю? ボイラー室で温度を上げる Так, Ні, недостатньо, напевно. Так, то я ще думаю, начебто хочу, але лігається погано. Мені гэтай моби да одного. О, в Фокстроте я 2 фігурки полол, всього по 40к, і оперная. Она вже менше. Бідний Маркі.
Мені сьогодні вже срака спальня залола, добре, що нагадали. А ти у лол гуляєш? Людська дівчина у полоні шаленого Львова Якубовича. А! Ой, за якого Якубовича ти кажеш, боже, до мене не дійшло. Так, подивися температура. Окей, де? Окей. Тобок там лазня. Куда він подівся? А, не гуляешь? Тёма, а можно мне ліхтар? Так, это уже щось Про серйозне. ліхтарики не мрій. Не гуляю. じゃあ、お風呂の温度の変え方を説明するよ。 З кожним днем все більше і більше про людей дізнається. В сенсі. А ні? Не гуляє. Мє? Так, добренько. Я навчу, як зміняти температуру у ванні. 上のレバーを下げると温度が Так, нижний рычаг увеличить температуру. Ой, нет, чекай, дискрис зменшить. 下の方に薪を入れると温度が上がるよ。 Так, коли додашь пального у печь, это подвысит 日本か температуру. ら炉に薪以外は入れないように。 Не помещай ничего, кроме драўніны, у печь, або жаб, 適温がオレンジ色だから。 смурок. そこ Бо に буде смердіти. Мгм. Наипшая температура это ну, у оранжевой зоне, тому намагайся тримати 今は男性風呂の温度が低いから上げる Так, 必要があって мужчинская температура мужчинских ванн занизкая, тому треба її やっ подвисить. てみて。 Поспробуй. Где тут? Ігнорчик. Та ти на стрімі, взагалі-то, дитина. Та я знаю, всім привіт. А, здорово. Я ж бачу Я ж бачила, що кіт стрім запустив. Не повіриш, я йду додому. І навіть не час ночі. Іди. Це хто, блядь? Це не блядь, це моя дитина. Спасибо. Це Макс, да. Він такий. А що ще він так слабо підвищається? А ти обережно з цими дерев'яшками. Та Ну, кидай, або я не кидай. заповнена. Ну, я вообще не хочу перебрать. Блядь, ну, зараз не кидаю. перебереш, то этот спустиш. Зменшу. Ну. Знайшов проблему. Я тобі сказала, це не бля, це моя дитина. Так, Жесть. второго аккаунта вже в мене нема. Ти за КС, що? Що відбувається? Макс я його Максвеллом хочу назвати. Макс намагається зрозуміти, хто зайшов ще в Discord. Я йому кажу, що це моя дитина, а він ще пише, хто це, бля. Я кажу, що це не бля, дитина. Крінж не Так. шарить за те, хто я. Дитина. Позор. Ну, ось дитина вже. Так, добра お客さん праця. の様子を随時確認して適温のお風呂に Провіряй навідувалька періодично. Переконайся, тому що я не... Добра температура у їх там. あとカウンタ Так ー само のモニ можеш ターで проверять メーターの確認ができる показчики на монітори. За стойкою. Вище за стойка, там- був. Ні, за стойкою, там, де ти видаєш всі прибамбаси. Ну, так. Зараз я тебе навчу іншій штуці. Угу. Як казав пан президент, то... Щось у вас думки збіжалися. Був один Хто аккаунт я? Де я? 2020-2021 року, але нема по тій самій причині, як і другого аккаунту в Steam. Він типу є, але не в мене. По той самій. Ти мені дитину мою не ображай, бо я тебе ж зараз забаню. Яка Яна? Ні, це не Яна. Яну б ти впізнав. 工事の説明ね Так, я потлумачу, як тут поприбиратися. 閉店用音楽が流れたら
Калі гучыць музыка, якая пры закрыцці грае, час ужо прыбірацца. Цяпер ты будзеш що, клін, чор. Ну ладно, карцей прыбірання, так? Будем прыбіраць ванны. Па-першае, першачаргова возьми прылады. Угу. В чоловічій. У раздягальні чоловічій, так. Так, вентиль неякі, що? Валки. І щітку. Які? Ключ, яким ти відкриєш пробку внизу. Ключ, вентиль, валки. Так, скористать ключом, подкачать воду и уже очистить. Привіт, Спанч Боб. щеткой. Здорово, Спанч Боб. В смислі, скільки Яну Фокс? Вони не всі мої. У мене тільки саб'ячка. Так, а теперь спробуй чистить передо мной, як ванную. Так, какая зараз. Чоловічу, да. Так, где там та Чоловічі раздягальня? чи в жіночі? Чоловічі. Во. Cleaning supplies. Якого Патріка? Гэта у нас жахасцік. Тут дзяўчына прыехала ў нейкую вёску па запрашэнню працаваць у лазні. Ось. Ну, у сутнасці пакуль усё, што адбылося. На ўступе там нібы нейкая хто наляцела на яе, а потым мы просто пачалі ўсё ад пачатку. Ну, по факту, симулятор прибиральника у лазні, але містичне. Чого я чекав від гульні? Що? Яка старим дідом. Боже, який жах. Ні, шукай. Вони... Передо мною, перед ним усім, що ну ладно. Фу, блядь, яка гидота. Макс, нащо ти мені це сказав? Я, звісно, і за це знала, але... Так, тобі треба чистити Не треба. сеймі. А. Не треба чистити ще раз сьогодні. Що, Фоксі? Так, я прийду проверю, як ти почнеш чистку. Так, отпочни, коли тобі треба. Забив тобі сказати нечто важливе. Я упевнений, ти вже ведаєш, але є правила, які вдінеш у цій лазні. Так, треба крацей проганяць тых, хто не датрымліваецца правілаў. Проганяць нават, калі яны ўжо ў ванне там прымаюць. There's no point if you... Бля... Ласочка. Неважліва, ці скончылі яны... Мыться чи ні? Дамыліся яны ці не. А уж потай що з кірашками. I'm not sweetie, I'm not angry, I'm not Так, що там bittersweet, I'm такое? not spicy. Не рухався, буду на I'm just a fox. Ну, о, боже. Так. Колькі кінцо. Так, правила примусованы до сцяны позаду ресепшену. Прочитай. Так, common sense. Ас. Коротше, забий хер. Просто він каже, що скоріш за все ти будеш в порядку. Скоріш за Ну, все ти так. зробиш все правильно. Ну, гэта ту частку я розумію, першую не вельмі, і хер зі.
В сенсі А чо я? Які лічби подобаються я не поняла. найбільш? 6-9 може. Йо. Або які ще будь-які, аби не 6-7 ваш. Може. Значить, фольні Факт. прибиральні Таїланді, якщо вона тут модер. Фігарі. Мені завтра... Чоловіча лазня чітко то. Дає будь бик банки партнера. А, добранч вирваю. Добранч. Дякую, що звітав. Найс анекдот за Бангладеш. Мені сподобалося. Та я Добре, побачила, добре. як тебе роз'їбав. Чоловічі лазні чітко та. яке Чотирьохзначне чотирьохзначне слово? 6666. Ну, непогано. Або 4444. Так. Тільки знаходження тут мені... Те саме... Робить мені... Марки молодець. Унітує його. Бангладеш за порушення правил чату. Снафненько, не писає... Что? Так, покину себе Я відпочивати. тебе Боже, нарешті не покидаю, дібався. да. Так, я бачу кількість навідувальників. Ну це Які зараз. будуть. Угу. Потім цього не буде. Ой, удачі. Так, будівель, Гроші. шевер, витвайпс. Яка? Шейвер. Витвайпс. Шевер. Шампу. А тауел тобі не треба, так? Ні. Ну так, не треба. Бонк Whisper Fate, please. А, бляха, я ну ж треба те саме, блять. А як? Що? Ну не тягнется. Что за хуйня? Знаєш, в тебе щось залагало. А що там? Покажи. У кошику щось лежить чи ні? Здається, ні. Ні. Послухай його ще раз. О, запрацювало. Дивна херня. Ні, не дивно. Стандартно. Дякуємо. Дякуємо. Вітанки там наш низький. Дякую. Так, таул не треба. Брито треба. Нейміс фута. Що за зліцання? Максимзі Плейс. Так, не лічиться, Дивно. це місце странно, дивним, так. Це слово я не знаю. Ну, рейс відпочинок, а лес це вже щось чогось нема. Ну, от цікаво в тебе логіка, звісно. Ну, бля. Заєбано. Hopeless безнадійність, ось, наприклад. А hope надія. Тобі тільки що Ось Макс і буде. написав зайобаним. Зайобно. Ну. У нас інглішмен в чаті. О, щас Так. буде Wet Wipes, серветки, Towels. шейвер, бодіваш і таул. Бодіваш таул. Зараз буде цікавий момент. Гроші. Ума. Не так давно почали гэтую працу. Скажу тобі штосьці. Annoying. Бля, Бісить. раздражняє. Так Ну ось я бісить. так раздражняє. Я веду дзяўчат не вельмі добра. Разумею. Так,
быў мужик да гэтага за рэсепшнам. І що? І що ти? Ті нахуй. Він казав, що дівчата не такі хороші. А. Пайшов нахуй. Раніше був мужик. Що я А можу тепер іди сказати? за ним. Ну, це так тобі. Ну, може, ні. Боже, а що за малпи знову? Ти б все одно сюди пішов за ним. А тепер дивись. Тільки не кажи, що він буде наярювати. Гірше. І не забувай на моніторах, там, де ти стоїш і видаєш всю цю хуйню, перевіряти рівень температури води. Мгм. Диви. Ой, он только что моя музыка подшапал. Це найпозитивніший момент в цій грі. Люди на кшталт яго меньшей якости у лазні, что, блять, я не разумею, як гэта скласці. Зменшаюць якасць абслугоўвання можа у лазні. Так, вам трэба кантраляваць і праганяць хтосьці, хто штосьці робіць щось дзіўнае. Так, праганіце гэтага парушальніка правілаў. Так, ну шо ти, трошки нормально. Трошки це нормально. Навіть думаю, Навіть якщо він так каже. Ти на самої справі... Ні, суплять. Мені здається. Ай, коротше. Ну. Я думав, я знайшов для себе добре виглядаючого хлопця. Гарного типу. Чим його проблема? Я вертаюся домой. Піздуй. А на самой справі вони зараз удвоє пойдуть. Шпехаться, познайомилися. Ти знаєш, що там буде. Чи Макс пише, що він скаржиться? Ну, помацали. Ну. Що за хуйня в КС, я зайшов з ботом побігати, а ВП взагалі по-інакшому себе веде. Боже, Макс, у мене до тебе багато питань. Ти вже... Да, ВПХи пойшов. Блін, треба самому ВПХу в той трені сижу. А що я не стало тут? У мене близнючки. Гроші забери. Зараз. Дякую, на що нагадала. І вода. Хіба? Заходи. А, зараз. Так, радий зустріти, Мі-сан. Чому ти не вітаєшся зі? Мені вона не подобається. Пробач. Яна непоганий чоловік. Все одно я пам'ятаю, бачила когось подобного на вас. Хто ви такий? Хто це був? Це був місцевий селебріті чи ні? Це була або зірка, або другий варіант. Я вперше тут. Я вперше мені це говорять. Ладно, нехай. Окей, ви просто Ти подобні схожа на дівчину, яка тут працювала тут вже. останнє. Ведаєте, де вона тепер? Я сподіваюся... Вона в порядку. Я давно її не бачила. Це було приблизно рік годи тому? Ні, years. Годи тому. Багато років тому. Але ти виглядаєш точно, як вона. Ага.
Ти теж так думаєш, Мія-сан? Апошняя это... Блять, сотрудница с Форцовым. Хіба она... Хіба ванну? Та дівчина, Це та, хто... яка зникла, правда? В смислі? Не Що ми думаю, тебе що вона не подобна. Just can't seem to like this one. Та пофіг, замахали. Ти не пасуєш в цьому місці. Ага. Як ти Боже, як могла могла таке таке сказати? сказати? Не звертаю уваги на те, що вона говорить. Угу. Все, окей. Так. Ой, а щось там червоне? Так, треба... Да, занадто. Треба спустити. А де... А, жанучу восьму. Йоперная мать. Вони щас спаряться нахер. І тобі це треба прибрати, щоб вони не підскознулись. Ага. Розумієте? Що? Ні. Я не знаю. Все, більше не пускай. Які чаєві ти лишаєш? Поясни мені. А так іншим разом піду в лазню, там гарні чоловіки не помасять. Кай, балдею, чаєві лишають. Блять, не розумієте ви мене, що вам розповідати? Та, ми взагалі не шаримо. Так, а я не Ні, можу в тебе дальше швабра, воно пробирать стоїть. Та в тебе он... Та, блять, це не для того, швабра, воно стоїть. А. Ну, чекайте. Ні-ні-ні, біжи, кидай все і біжи. Блять, я не кину. Боже, что. Так, серветки, точнее, Гроші спочатку Блядь. треба брати. треба запам'ятати. Так, вручну. 俺レイって言うんだけど Так, мені ключ Рей, до речі, де ти живеш? Так, тобі не треба на це відказувати. Я то ще... Я геній, тому можу сам вгадати. Мгм. Це Так, квартира успокой поруч, побач. правда? Мгм. О, я Мерес. правий. Можливо, я тебе Може, я навідаю. навідаю. Колись. Боже ж ти мій жах. Що за жах відбувається? Це ще не найгірший варіант того, що буде кіт. Ти на жіночку глянь. А вже пізно. Ну, ходить скоріше текстури. Да що за хуйня? Ні, не крізь текстури, там було дещо, що тобі краще було побачити. Стой, мужик, не залазь А ти на туди. нього подивись уважно зараз. Повернись. Неважливо, він зараз згорить. Ні, він не згорить. А тобі треба було звернути на нього увагу. Що це було? Не глянь на нього. А тепер можеш піти і охуєть. А, зараз такі самі прийдуть, чи що? Ні-ні. Так, шампунь, серветки. Серветки, і- лосьйон. Чи мило, блядь, чи що воно. Серветки. Шампунь. あんた Тільки тому, що ти тут- молода, ти не можеш поводитися без верхню. Такой сайт, кого... Ты обязана, ну, за этой стойкой ты мусишь просовать на Ні, школе. кантрісайд це селище, типу. А, Звідки ти? откуда ты приехала? Не можешь Не отказать? відповідаєш? Це Що за настільки ніби? грубо. Яка груба А. дитина? Ага. Так, я приехала с города и... Это возможно. Так, Эбби Страглин? Що, я не знаю. Макс, давай, помагай. Ти наш інглішмен.
ангельська. Угу. Дитина, до речі, не хоче вивчати англійську. Да, останнє слово struggling. Мені було тяжко, напевне. Угу. Погано виходить. Угу. Так. Вам варто Вивчаємо англійську на стрімах кота. Ага. By the Так, way. до речі, вы можете упустить брудную женщину. Что? Ні. Як ти посміла. Як ти можеш впустити цю брудну упустить, жінку? посміла. Ага. Это гідно... Дихати з нею, дихати одним повітрям, тим паче бути з нею в одній В ванні. одной в одной. Якую? Это женщину? А куди ти зник? А, у лазні, напевно. Ладно, хер з ним. Та що ж такое-то? Ти головне того чувака не пропусти. Там знову это нагрілось. Що з неї балова? Ну і мало. Оу. Так, шевер. Так. Він ніколи не запам'ятає, що спочатку гроші брати. Нормально. Яхо. Здорово. Тримайся. Не чекай. Так, гречі хлопці, як гети, прийшли. І приходять вони в цю стару лазню. На кшталт гети. Чудовно. Дебайс. Так, не цілком дебайс. Абсолютно мій тип. Ти про що? Ти не Ти не бачила? бачила? Ти відчуваєш. Відчула принаймні ауру? Ай, боже. Хіба це легально, що він зайшов на жіночу сторону? Ага. Так. Скажите мне, что это дозволено? Так. Я не знаю, Я не відаю, це окей, але, типу, Говорю? гаряче. Ох, ці дівчата, блядь. Ебаяны тут. О-оу, диви на неї. Я не могу камеру покрутить. Ой. Шлі її нахуй. А чому нельга за этой хероїни? Вона вообще-то в купальнику приперлась, кіт. Бля. Блять! Усынься! Хай валяється. Ёбаный свет. Гроші. Так, шампунь. Пушни. Чому не можна в купальнику? Бо, блядь, це баня, там голими миються. В японських банях миються голими. О, шток есть. О, я закинул сюда. Блять. Шампунь. И... Тримай. Так, ты молодая.
Новая девчинка в городе. Мне об этом босс розповідав. Я бачу, Я бачу, чому вони найняли тебе. Будильник наняв тебе. Висхотив японську баню. Розпереживався і все перевернув. Ну, походу, правда, що хітбокси в КС зробили адекватними, бо мені так здається, бо я з ботами граю. Я не відаю. Кому не можна, я не ведаю. Саме. Блять, я лужину не прибрав. Да ну що такое, блядь? It's nothing. А, що ти нажав? Ну я не могу поглядеть, блядь, сука, дайте прибраться. За что ее прогоняем? Из-за татушки. А это тут якого хуя? А ты, Блядь, блядь, вообще скинь. читав нормально? Да сука, скиньте, ебучая швабра! Боже, як не зробити? Ай, боже, что Ти готов? Ага. Ой, я не можу, блядь, щас плакать буду, щас туш потече. Так, это мы... Где якое дитё, блядь? 7 годов. А в чем вы покажете? Say that kids under 7 years old can go into the woman's bath. Так, за ночью лазню, дети до 7 годов, либо не так. Да. Коли ідете працювати у лазню, лепей пам'ятать докладно правила. У любые. Закривай. То не. Кіт, перевір воду. Ага, я ось і хотів. Пістануться. І що, ужин, все прибрано. Уже все засрали. Лакулі летять прямо як треба, та і влучання краще зраховує. Ну кайф. Мені ВП-ху потримать. Їбався от тих АВП, що вдохнуть. Та, блядь, Мені ти бісить. задовбав, ти граєш в одне, говориш про КС-ку все одно. Кризанутий. Да корх там же ж. ДКС. Та я бачу. Господи. Ти щас це що образно не викидеш? Та нема. Я не так. розумію, як її скидати. А, просто на місце ставить, ладно. Ага, бойлер тут може з двох боків потрапити, добре. Мгм. Я думаю, ти пройдеш на хуйову кінцівку. Угу. До речі, я того хлопця так і не побачив. Ну, да, ти його приїбав. Ну, я так розумію, він же ночью поперся. Там не в цьому був прикол. Ага. Казати чи не казати? Ня. Ті... Ну ладно уже. Він вийшов повністю знесилений, наче з нього висмоктали всю кров. Ага. О, Перший робочий все. день фініш. Ой, ну погнали пригоди. Пару днів тому був рофл, один з працівників вищого дзвіна, Вав, вирішив пограти в КС. Ну йому дуже не сподобалося, що гра не зараховує влучання, кулі летять сильно дивно. Сказав, треба допрацьовувати. Та ви що? Невже? А його не тікають ось чи такі, які там строкаються? Ось треба, каб він потрапив ось до тих читаков, які скочуть, просто їх іди роздають. Скочуть і крутяться во всі боки. Фокс, ти не уявляєш, як це виглядає, Я яка пам'ятаю, хуйня. як так кричав. Ну, і що кричав? Я розповідав. Просто така хероїна, ну. І не кікніш шаботу, бо один одного прикриють. 仕事完璧にこなしてくれたみたい Так,
Подобно, що ви добре цудовно розібралися з працею. Дякую, це гета. 頑張ってね。 Так. Зробили епізод, ті щось. それじゃあ掃除よろしくね。 Так, займись 掃除が終わったら прибиранням. お風呂に入っていい。 Після того, як скончиш, ти можеш так само прийняти ванну. じゃあ俺は行くね。 Так, I'm Овзен. Що? Ладно, фух. Ох, їбать залагало. Ну, здорово, малий. Так, будьте осторожны, тут некий дух плётає у лазні. Так. Ой, а твоя мать уже пошла. Моя мать? У меня нема мати. Ну и пиздуй. У стену. Він в полотенце, якщо що, я на вулицю і вибіг. Мгм. Чи это Такий другое? охуєнний крюк, можна просто по хребту комусь їбануть. А. Блять, назвалась. Велосипед. Що ж залагало? Я не знаю, може в тебе браузер відкритий? Не. Бо в тебе якісь чи просадки інтернету, чи що, бо в тебе і Discord лагає жорстко. А, ебать, слухай, у меня битрейт у нулину сел. А, Я ведаю, в чому справа. стрім, все. Питають. Коте пішов попісять. Просто цей рудий пухнастий геній забув знову вимкнути VPN. І через це лагало. Так, это так, надзвичайно розумно, конечно. Ну, забився. Зараз уже не повинно буде лагати. Так, я поки що перегружу. Я ненадовго відійду. Окей. Так, як же ж мені ти волоси прибрати? Щось у мене нема ніяких прилад до этого. З ким не буває? Ну так, з іншого це так. Волоси. Есть. Так, тут прибрали. Ж волос... Есть. Чекай, тут срач. Я могу? Не могу тут інший шваброй. А як мне? А ніяк.
Та ніяк. Та бля, тут я ж в углі застрелюсь. すみません。 Хто ти? Покажися. どなたかいますか？ Так, хтось там є? Вибачте. Так, уже лазь закрытая на сьогодні. 違うんです。 Не, не 私 это. はここの従業員で、 Я тут працюю. こちらの桶が足りないので、 Тут не хапає кошиков. Ведра. 私の方に投げてもらえますか？ Можете мне кинуть одно? Зрозуміло? Це кошик, щоб воду на себе поливати. Ага. Блять, як кинуть? А, на ПКМ. Єба, ось таки. ありがとうございました。 Дякую велике. І там зараз може узбан прилетіло, і воно там і від'їхало. Так. Ладно. Так, на сегодня чистка скончена, я мушу принять душ. То есть эту херню все прибирает. А, она уже прибрала это все. Да дайте швабру, блядь. А-а-а. Боже, а що так? Довго. Ага. З'явився. А устать она не может, ею нормально. Ну и тварь, конечно, ей попердоленный, я тебе скажу. Жор. И шо теперь? А. Шампунь. Боже, знов малпи. Щось з учорашнього одне малпа. Що відбувається? Доля така в тебе. Ага. З мавпами дружить. Ти ж тут уже світло виключав. Ёперная мать, все засрали. Ну що ж ви собі дозволяєте? Здорово. Ну що, зараз телепортнемося до хати? Ага. А ти хоч роздивився, хто там валявся? Ніби той хлопець. Виснажений. Мгм. А знаєш чому? Малпи з'їли. Ну, да, ну тут уже розбери. Побач. Там не скажу. Не скажуть. Ну Так. ти, сподіваюсь, додумаєшся, Ну, побачимо. що це було вчора. Ага, так. Ось бачу, фотончик. Спав нормально, спина не болить. Правда, той фотончик більше виглядає, як наче з пакетах зроблено. Я, до речі, не можу отсюда... Чи можу? Та все ти можеш. Не прикидуйся безпомічним і немощним. Вона так стоїть, що я не веду як.
Пхайся ты, алло. А, вось з гэтага боку. А дзе тут лой? Не шукай логіку. Так, трошки тут покой приоткрылся. Справа, падаецца, не было огляду. О, яблоки хтось понадкусав. Гризний Так. яблук. 2 погрызенных, ну 6 як і було. Дороги в окно. А у нас жахастик про лазню, про працу у лазні. Та Дівчина нарешті приїхала в приїхала лісу. навколо. Дівчина ладно, майже приїхала рік. у вёску працаваць нейкую, у селішча невялікае. І ось працуе тут. Всялякае щось Батрачить. адбываецца, хто... Да. Так, ты хто? Knock-knock. Who there? Так і буде тут стукатися. Буде. Щоб тебе кошмарить. А я прийшов калібру тільки. І вживу не то, І ще зрозуміло. один з Віншую, корейської. віншую. Віншую. Ой. Я домагався, я 3 катки у прем'єр зганяв, і все. Ну, у прем'єра я маю на увазі. І щось. Покуль жодної перемоги. Боже, а я що, щодня буду перевіряти? 大変だったね。 Да. Пробачте, коли я був грубим вчора, що таким той чал, які бледні, так? 飲みすぎてたみたいなんだ。 Можливо, він занадто випив. 多いんだよ。 Так, основне, ну, всі Фокс, Візіс я. Переважно молоді приходять. Не знаю. My English so Зараз. bad. Ну, у мене ще. Так. Это розповсюджено серед молоді, яка навідує гэта место. Ну, у меня пошло, я выиграл 10, да проиграл 2, 18к. Ого! Так нормально так рейтинг бахнуло. Як добре було самому жити. たまにあるけど、やめてほしいよね。 Так, я бы хотел, как бы это спынилось еще так само. Тут было купа мал. ああ、猿。 Мал? 田舎だからね。 Здесь есть rural. Шо? Это сельская местность. 猿なんてそこら中にいるよ。 Мал бы я この сюда. 辺ではよくあることだから気に Я тут довольно расповсюджен, тому не хвалюсь. じゃあ今日は壁掃除ね。 Так, сегодня мы Стены. будем чистить стены. Сереброн, дороги. Вроде большие, довольно небольшие, я прав. 材をかけて、この後たわしでこ Так, мы ищем с родком, потом очистить щетка для мытья. Окей. 材のスプレーとたわしは掃除用具入れに入っている。 Так, у нее скрині з інструментами, чайник, Ну там, де у тебе отой щотка і оцей гак, яким ти її відкриваєш. 今日も掃除が終わったらお風呂に入っていいから。 И коли сегодня скончите, примите ванну. ああ、そうそう。 Я маль забылся. 常連の圭一さんが来る。 Сегодня прийде звичайний Крей. навідувальник Крей. Так ладно. І ще. Все добре. Ну так само добре. Навідається. 来てくれるんだよね。 Я наш Його добрий найкращий сябра. Вау, сайт. Недавно він не приходив. Окей, так. Вперше за 5 років згадав, як це коли тобі кажуть вночі спати. この日を Ото й 楽しみ шуруй にして спати. たんだよ。 Що кажеш? Я коргу кажу, то хай шуруй спати. Та що ти гониш? Нетерпінням чекав этого дня. Ай спить! スーツを着たいかつい感じの男性だけど、 Блять, мужик, ты заебал балакать.
І це Він ще суворий на найбільше вигляд діло. і увесь час носить костюм. じゃあ任せたよ。 Так. Обов'язково його упустіть. Ти куди пішов? Вичваренець старий. Я хочу спати. Дитячий час вже закінчився. Все, пісять і спать. Так, дела, что вытворяется? Сука. Так, вытворяется. Право. あんな Ти занадто повільно. Я тебе зараз пицу начищу шваброй. Тобі далі не сподобається, що вона скаже. Думаю, бути молодим не означає робити свою роботу добре. Знай своє місце. Сука, я уебу, блядь. Може тому, що, ну, типа, мені майже 30? Не думаю, що я зробила б цю роботу краще за тебе. Ну так вставай, блядь, роби, ёб твою налево. Разумная. Не, типу, не нехтуй своєю роботою. Не відносься до неї занадто легко. Так, я сподіваюсь, ти ніякі правила порушуєш, курва. О, давай ты спячешься. Собака в этом самом. Ну ладно, не буду. Там взагалі весело буде. Pick up the pace. А, прискорюйся. Сенс один, прискорюйся. вона біч. Бачите, навіть кіт її не любить, хоче спалити. Как ти тут захлинулася, курва. А це ж вона щас буде херню робити, чи не вона, я не пам'ятаю. What the fuck? Ладно, зачекаю. Музичка. Так, шампунь, вайпс. Блять, ну якое тело? Ну что за шваренцы? Идите нахуй. Якщо скинеш вагу, то буде ще популярніше. Ёбаный. Ти вмієш По-моєму, готувати? Блять, нахуй пошел. Ти не можеш готувати навіть якщо ти жінка? Блять, ёбну нахуй. Жінка має бути ідеальною Сука. господаркою. Что за день уёбков? Я не разумею. Ди нахер, ди нахер. Він його навіть не хотів слухати, ви бачите? Да пошел он, что это за ставление такое? Навіть про бабку забув. Да, она уже сама вышла, я не поспел за этого гандона. Хіба вона вийшла? И она только что вышла. Иначе. Я так поняла, мати пішла мишика мити. Найс. У мене ж всі коти на вулиці гуляли. Так, нехай тут мужик печется. Гроши, блядь, где? Give me my money. Bitch. Что делаешь? Сегодня заняты, что заняты? Ну, типу, людно. А, Хоча, може, і ну зайнято. не зовсім. Так. Не схоже, щоб взагалі нікого не було. Я сподіваюся, Повинні багато Прийде цих прийде. навіднику.
Так, ну той нехай попер... Блять, температура спала. Ну ладно. Ну ладно, не... Ну добрий. я трошечки попекся. Гандон. О! Там і здохне. Угу. Все, це оцей, якого я казала, що він, типу, наче з нього висмоктало все. Я з тим Ага. перепутала, якого вбили. Ну это диво. Хто там що фотографує, блять? Здогадайся. Пойшов нахер. Якой опошній фотоздимок, ошалел? От так. Шо это? Ну давай, показывай там, ну хтонь свою. Тримайтесь от меня далее. Я сходжу. Вали нахер. Ба! Залагал. Та зачекай ти, йома. О, Так, Shower Towel. тавол. Ой, шейвер ти, тавол. Так, Чому що за там маленька дівчинка тут Малявка, працює? як ти, працює тут. М, Чувак навіть не наняв мені, коли я сказала, що хочу тут працювати. Так, ще одно. Такі дівчата, як ти, не можуть Обслуговують. працювати в цій лазні. Даю Я тобі дам 3 тобі дні, 3 покуль ти щоб не... з'їбатися. А! Та що за день ёбнутый? Пойду-ка я дрова подкину. Бачите, який він добрий, як він піклується про цих, про клієнтів. Ну а як? Ну, же ж? справжній, просто справжній робітник. З усієї поваги, бляха. До ваших срок. Гори падла. Аби горіло не тільки в нього. А диви, що вона робить? Куди ти пішов? Ёб твою налево. Мені здається, ти взагалі правила не пам'ятаєш. Так. Ёбаный свет. Тобі ще прибирати це. А. Так. Рушник, шампунь. Да, блядь, иди нахуй. А він тобі, до речі, нікого не нагадує. Кого я повинен нагадывать? З одного радянського фільму, чувака. Нет? А, дошло. Ага. Ну я. Так. І чи той роботяга. Вообще, ви не уявляєте, наскільки він працьовитий. Ёбано, все горить. Горить сарай, горить хата. Так, тут хоть не засрали. А что ты стоишь? Ты нормальный? Ты мыться пришел тебе куда? Ё-моё. Так, вытвайс, шампу, будевая что? Ага. Так,
Блять. Що за гук? Ще раз. Тавер. 清く正しく美しくエマチーです Эмочи. Чистое, сапраўднае і прыгожае эмочи. Я тут з таго часу, ці што? Зараз. Так давно я апошні раз была ў лазні. Гэта мяне радуе. Радуйся. Блять. Жаночая горить. А ти бачиш, що ти когось проїбав? Той зник з радянського. Просто ти проїбався з клієнтом, ти якісь правила не виконав. Вот що це таке херня. Привіт, гіперекті. Ага. Як справа? Що робиш? Дивися. Не очікувала, а ось що вони. Існування. Так, ну ладно, не мыется и мыется. Угу, нормально. Боже, ну и твар. Так, ручник. Гроши давай. Ах ти жопа! ち Що? Так, працює худший. Ти за нею бдій. От за цю раджу ходити, блядь, по п'ятам. Бо ти подивися, в якому вона одязі. Ручник. Сука, диванки для no. кого зробили? Що буде жопа? Котики нар. У кого котики? Нар. У мене, да. А, Хуя-є. я понял. Я щось не зрозумів, що ніби покурив. Ти любимий. Так, бывает Красавчик. шампунь. Блядинка? Бывает З'їбалась. шампунь. Тауэл. へへへ Так, радий побивати. О, вже нарешті вони перестали балакати, як йобнуте. І ти пропускаєш дещо важливе. Ну, ён же ж не малий. Мені? А тепер подивись, куди він зайшов. Ага. На вихід, так? なんでダメな Так. Я мать дитя за то, что я невысокий. Охуеть. Это злочинство, вибачте. А він труси спиздив. Так, а это той, кого Ой. розшукують. А хуль ти нічого не кажеш? Гроші дав і пішов у сенсі. What the fuck? Йому нічого не треба? Мгм. А що з гэтай не так? Ну, пиздуй. Блять, обаний бойлер. Горить срака. Я просто, деякі моменти можу сплутати, тому намагаюся взагалі ніякі спойлери не казати, Ага. яких не впевнено. А зато й бабка, я не просто так казала, якщо я не помиляюсь. Чи це не вона буде?
Коротше, там був веселий момент. Так, а куди той мужик подівся? Він хлопець. Хлопець, хуєпець. Нема. Та не лагай, гульня. Ай, ебаный свет. Так, Tower быть его Favorite Vibes. Так, ви молода, работаете в цьому процесі в такому місці, як ПГТ, немає інших варіантів. It's just how I turn it out for me. Да похер. Probably just need or something. Да, цепитесь, ну. Ой, все, иди нахуй, иди нахуй, иди нахуй! Боже ж ти мой, ну що я не доєбаюся, я не розумію. Кулісі побалакать хочеш. Коточок, звідки стільки агресії? Да якої агресії, я замахався вже від этой ангельської. Могу, здоров. А я тільки і чую, ідіть нахуй, ідіть нахуй, ідіть нахуй, ідіть нахуй, ідіть нахуй. Я бачу, навіть Алекс не витримав. Скільки можна хуями людей покривати? Не пісяв, не пісяв. Вони теж... Куди? Похуєла? Куди оба люди пішла? Виходь. Куди, бля? Бля. Понюхай там. Хорошо понюхай тут. Ага. Нормально. От іди туди. Тут нема нічого. Чекай. Ні, неправда. От спойлеристка. Ні. Я йому натякаю, щоб він нюхав тут. Ти прямо йому кажеш, пиздуй туди, роби то. Ні, у нього було показано, де дівчина зникла. Тут нема тут нічого. У мене на каналі. А що, ти хочеш до нас доєднатися? Тоді мені Ну, там. треба тобі дозвіл видати. Проситься до нас. Макс. Ну давай, дам тобі дозвіл. Та в сенсі. Ой, чуєш, ти не вийобуйся, блядь. Такий наче этот. Та ви махай. Та нема ніякої тут. Куди я подів? Ой, блядь, Макс, тебе вообще знайти. Нема. Я не могу отсунуть. Ось тут ніби двері там запіти, но я не могу туди потрапити. Ладно, може попробувати навідування. А, позже. тебе нема у мене на каналі, тому я тебе і додати не можу. Ха-ха. Що там, А, Коточок, о. до тебе ще не їде посилка? Чи їде? Я не ведаю, досі не видно. Макс О, наказав. Макс не щось з киришками. Не. Так, шампу, shower, towel with vibes. Сюди одні Макси. Як тебе справи, пацук? Так, ви новенькая тут, меня зовут Кейчі, радий вас бачити. Це той сябр Явони. Шо, Макс? Шо? Пацук! Що? Кажу, як тебе справи, блін, ігнорить. Та я не чув. Стоп, Що, на татухи. Олекс? А, Ні-ні-ні. Блять, він же ж так, не доторканный. Кибруш, ну. ちょっと来い Да блять, ну что такое?
Помыть тебе спину? Да. Ёб твою Іди налево, працюй. сука. От вам і OnlyCats. Сувязі, блядь. Яка гарна срака. Так, десь так, і чого. Чому така молода лізі не знайшла тебе, працює у такому місці, як це? Ні, до Нового року інше надо. Відьми його Ти- всі тату. Так, веду tego уладальника. Я так само, это старый человек из his relative or some. Блядь, какие relative? Relative. Это старый инсуяк, чи что? Ок, як твій детокс від компухтера Так, пройшов? добре. Нормально. Видите, это мясом володає моя компания. Відвласник. Угу. І єдина причина, чому я не ще тут. Уладальник. Срейбл, боже. Ты не самый давай надільний допомагай. хлопець. Він дотримлюється приказу, загадував. Тому він нехай тут. буде. Дав дозвіл. Боже. Щоб ти була тут. Ти знала? Ти в курсі? Ти? Ага, дав йому дозвол. Видиш это? Але я можу змінити свою думку. Після зустрічі з тобою сьогодні. Так. Теперь чему тебе не прийти до нашей компании? Не поступить в нашу компанию? Я хочу доводити як ти. Якудзем відмовляти не можна. Це все до тебе Я вельми добре. Про тебе подбаю. Дуже добре. Так, мені варіанту не було на вибор. Що? Так, тебе його яйки. Дівчинка. Так. Єдина проблема в тим, що ти не... Я мог бы легко тебе Я что-то сказала не, я мог примусить себе сесть мне на колени за допомогою силы, ты это видишь. Ёб твой. Да шо? А что за вычваренце? Папа. Тут шал, його твар скривавлений. А тепер згадай всіх чуваків. Яка редімка? Що там таке? Спанч Боб, дякую Я велике бачу. за донейшн, дякую за пісеньку. Дякую за підтримку. Боже, як добре, що я в Діскорді дивлюся. Ноут Алекс передав свой. Просто проблеми з доставкою, покуль розібратися, бо Білорусь поставить. Да, шишка. Добре, що я це не чую. Ні, ну іншим часом. Ні, ну там не буває було. іноді нормально. А останнім часом щось халтура повна. But it's my opinion. Макс, не подобається, замовляє так само през донейшн. Вимахується тут. О, да, Макс, я тебе розумію. Просто ідеально. Але дай людям послухати цю пісню, тому що в записі її не буде. Макс. Вийди і зайди нормально.
Залишилось менше хвилини. Та ще 55 секунд. 40. Мене показує 48. Ну, ти просто постав на паузу і з паузи прибери. М. То таке. То таке. Що в тебе нового, Руда? Дякую, Лікі Спанбоб, за донейшн. Дякую за пісеньку. Фокс. Мені приємно. Та я чую! Та морозишся ти. Нічого не морожусь, я ж можу займатися якимись іншими справами. Ні, не можеш. Нічого в мене нового нема. Мені подається, ми Дивись, йому як твар мужик. пису начистили. Трошечки хуйово йде. Прям як Локі після попойки. Напишу завтра десь за півгодинки ДКС. Добренько. Ну, що ти йому в носа дав? Коточок. Ну, можливо. З вертухи. Можливо, і начистили Ми йому багато пису. що не знаємо про кота. Може він там кунг-фу панда. Тільки кунг-фу кет. Ну. Так, у нас же ж більше не відео нікого по колективних нема. Коточок, коли борда? Хочу в борду. Треба борда. Борда. Все в посилку упирается. Я тут лагав у этой гульне на подшатку, я не Ага. ведаю. Та і Ти ще виявляєш? зараз лагаєш. Ну, тим більше, ну. Ну тоді що за дивне питання, Алекс? Ти ж все сам знаєш. Без аватару, ну борда. Нет, Да. нет. То йди ти в баню. Ми вже Я тут. запустив, подивився, пооблизувався і вийшов. Хочу грати в борду. Чекай. Як всі. Своєї черги. Я ж чекаю Рік. текста. Я рік чекала, май совість. Ти там не возбухай, там тебе ще чекає страждання кота. Нодик. І що? Я вже думала, ти мені якісь страждання зараз будеш казати. Я аж перелякалась, думала, що щось забула. Які страждання? Та не треба Поки мені границі ніяк. закриті, ніяких страждань для тебе не буде. Жесть. Мені вже А так я знаю, де ти живеш. блядь. Так, Хуй і найдеш. mess it up. Mess it... Проебались трохи? Проїбався. Ну, я не ведаю. Повір, я знаю, як зробити так, щоб знайти. Так, 明日は頑張ってね。ところで、ケイチさんはちゃんと来た。 до речі, Чи приходив Кейші Кейчі? приходив. ケイチさんの様子Як він? 変わったことと。 Зауважили щось незвичайне? Незвичайне. Він поводився трохи дивно. そうか、そうか。あのケイチ Я бачу. Типовий Кейдж, кстати. やっぱり呼んでよかったよ。 Я упевнений, він тебе клікав. じゃあ、掃除してから帰ってね。 Так, well done, clean up. Ну все, прибирайся и пердуй. Так, я спочатку проверю тут. Чи не засрали. Окей. Я не ведаю, мать. Не ведаю. Ну сам правильно. А де мой гак той? І що, більше не треба той самий чистить, тільки Виїздили. стіни? Тобі стіни сьогодні чистять.
Точку треба пограти в Power Wash Simulator. Мы у Crime Scene Cleaner гуляли. Проходили увесь. Ну ось що файна гульня, франшизку. Ну, ось разом з Марком туди будете. Так, а капелюш, до речі, так і лежить тут. Ну, нехай лежить. Хто там прийшов? Клієнти прийшли. Та привіди, напевно. Я б сказала, який клієнт. Так, smoke coming from the boiler room. Треба перевірити. Я б не пішла, навіть якби ця баня згоріла нахер. Ну нахуй. Да, руки. Розгубилася вона тут десь. Ну куди ти? Вони всі йдуть в одне місце, яке ти досі поки що не зрозумів. Ну кудись сюди зникають. Да, прям в печку. Ну я не ведаю. А, в іншому пак, так. Інший. Так закинь дров ще. Ні. Здорово. Шо його どう зочі? したんだい？ Що тут відбулося? Цюль дим пішов. ああまたか。 Що ще сталося? Що знову сталося? Я это お風呂にも入 подремонтую. って Так, прими ванну, короче, и иди домой. Домой. Ну, ось тут ніби там, і ось ніякий проход заблокований. Я бачу дверний косяк, но його нельзя розблокувати. Я ж тут тусів, намагався это все отсунуть, но не того. Не вырушится. А больше ничего не могу. Ну, конечно, блять. Ти не один. Что? Там буде шевелиться. Кому? Рушенься врушиться. Я тобі кажу. Ти не один там знаходишся. Що там може тоді ворушитися? Так і тоді так само я не мог. Я ж не просто так в стену туди глядів. Я ж кнопочки не тискав. Іди мийся. Overwatch Simulator. On your body. Ну, здорово. Ну, куди поділась? І вона засоромилась. Ти не розумієш. Людишка некая подозренная. Думаєш? А, Тобі здається. Навіть спробували зробити фізику води. чомусь ненавидит гребень. О, качка! すみません Так, а хтось там є? ますか Ты что? Так, ви були учора, що здалося? Що сталося?
Так, я тут працюю. そっちに行ったアヒル Тут у вас качка. もらえませんか Можете кинуть ее мне? Конечно. Ну ладно. А подякуюсь. Ну ладно. А, бля. Ну давай так. すみません Подожди, то есть там ее? Так, я тут. ここの住 Я 居 тут працую. そっちに行ったアヒル Тут у вас качка, не могли бы я им не кинуть? Конечно. Здесь я готов уже чу. Підписав на цю гру. Вообще, а что такого? Нічого, просто питаю. Да, я знаю цей тон. Нормально? Який? да? Йдіть ви в підру, блядь, все вам не так. Нам? Добре ж не Угу. Це не треба ото от. Якщо не так, то ми одразу кажемо, що не так. Угу. Блять, да хули я на эту качку не приймаю, я не розумію. Не Та можу це хуйня. Ти там собі кидаєш її. Ні. Я просто кудись не трапляю, я не ведаю, куди я повинен потрапити, каб я забрала эту качку ебучую. Так і надо. Ну ладно. Да блять. Я тут шо, у качины в баскетбол играю, в волейбол гуляю. Ага. Тут довго її кидати надо. Блять. Скажи вже йому, куди кидати треба. Ну, він все правильно кидає. Мне просто подается, что я просто не трапляю. Ты ж курва. Мені здається, вона над тобою здівається. Ну, ее такие уражения. Думаєш? Я про Фоксі кажу. Ти, блядь, їдьте в підру. Да шо Фокси? Да так. Хер тобі, Всё. блядь, а не цукерки. Отак от, да? А що, я Добре. должна терпіти цей аб'юз? Каку... Де б аб'юз? Де ти побачила аб'юз? Кіт. Мене аб'юзять, мене бублять. Гарбузеры иду сюда, який жах. Да. Росіпінери. Або не. Заебался в эту качку уже кидать. Сука. Працуй лапами. Хуйово лапами працюєш. Я не трапляю, Телепорт. вы все одно вертая. Телепорт. Ёбаный свет. Мені подобається така реакція. А мы увольню погуляем сегодня, як? А що ти потім робиш? Граєш? Не З качечкою граєшся. Угу. Ти ж так качок любиш. Ну не кидать их полгодины-то, ну. Руку Да. зато не тренуєш. Гранати будеш в КС-ку кидати краще. Типик. Не, уявите, качек кидать. Я думала, ти скажеш, що в реальності гранати буде кидати. Жах. Ну, я не настільки злий. Нащо то Пиздец. коточку? Як до мене, так отак, а як до кота, так не лагідно. Почекай, а я тобі щось поганого бажав? Та руки Вообще, легко, и все Ви на... взагалі мене, блядь, не любите. Все, обіжуся і уйду від вас. Так, В сенсі. одразу. Ой, все. Ой, все. Взагалі-то це фраза кота. Ні.
Це фраза Це кота. фраза ровесниця кота, якщо не старше. Та щось тут не так. Мені подається, не забагало, чи що? Не забагав. Та кольки Ти, може походу, йти? реально не попадаєш. Така Кидай в одне й те кода. саме місце. Вона вже давно мала від тебе від'їбатись. А що ти з нею зробив, я не їбу. Я що зробив? Я нічого не зробив. Це гулі самі навколо ламаються, я не розумію. Да-да. Це не я, у мене лапки. Ага. Забери ти свою качку, курва! Знав би ти, хто там, ти б так не казав. Фоксі, до Та речі, від похер. наступної дози казінатів я би не відмовився. Понятно? Він встиг уже все виїсти, це капець. Ну, а скільки там їсти? Я хуєю. Я не знаю, тобі, блядь, 10-кілограмову коробку з тих казінаків не вивезли, чи що? Ну, воно ж попортиться. Скажи мені, як гульня заховується? Просто коли я вийду, не почнеться день на нового? Я не знаю. Бо я не Бля. бачила, щоб люди посеред гри виходили. Бо мені подається, щось забагалося. Я не думаю, що забагалася, просто думаю, що ти не попадаєш. Так я І от, Алекс, от ти кажеш, що, типу, вони спортяться. Ти впевнений, що, блядь, в тебе казінаки, сука, спортяться? Я думаю, ти їх в одне рило за тиждень з'їси. Ну, 10 кіло, ну то вже ж багато. Думаєш? Ну А да. мені здається, якраз твій розмір. Ну ні, ну не настільки. Сука, все, не отдам тебе качку. Моя. Нахуй. Не отдам. А? Блять. Докидываюсь. Качка не вернулась. Ну ти ж А, хотів, щоб вона повернулася. не повернулась. Стоп, а она... О! О, с волосами. すみません О, Нарешті. пробачь. そちらにどなたかいますか？ Так, хтось там є? А, чекай, я ж звідти рибалку казала. Блять, треба було туди кидати. Ну, кіт, блядь. А на мене гнали. А я Тебе що? ніхто не гнав. Ну, в сенсі. Так, пробач, там хтось є? 私はここの Так, 従業員 я の тут просувала. Так, не можете качку подкинути. Не працювала, я тут працюю, вона каже. Ну, працюю, так. Не працюю. Усім уже. Волосатая качка. Давай, тони. Ну, трошки не побрив. Не сходила до Ну, у нас барбера. є те саме. Це та бабка, яка, блядь, стриглася. А, あの Її волосі. すみません私は До качки доїбалась. そっちに行ったアヒル聞いてる？ Та качка вже така страшна, сумна воєнна. волоси прилетіли. О, і вона тут, подається. Блядь, ну все. Ці волоси нічого тут не справить. Ваша Присунувся. могила. Монах. М. Ну, гэта жахастик, калі што фейк Мандрейк. Гэта не гульня про кіданне качкі. Ну що ж ти все обламав? Нащо ти йому спойлериш? Так нельзя. Так, я не хочу исти. Я мушу
Принять працу. Не, все, нет. Да уставай давай. Хіба ти її любиш? Я накидався качкой, я уже давайте щось наступне. Дару. А потім він буде казати, ні, поверніть мені качечку. 昨日はよく眠れたかい？ Так, як ти? Добре виспалися? Так, на конт учора у лазні привіди. Так, жудасні речі відбулися вчора. Я чув голос жінчини, які казав, що там працювала. ああ、田舎ではそういうことがたまに起こるんだよ。 Так, щось на кшталт гэтага відбувається час від часу. ほら、 А, その類が現れるのって、 Разумеешь, тут щось привиды крутить, что духи like bear. Я так само такие волосы у Вани з стоков доставал. Ну, нормально. 大抵人 In places... Место, где меньше людей, правда? この村も例に漏れずそういうことがあるんだよね。 Вот что отбывается в сельскоместёвости. ああ、でも、そうだな。呪いとか例のことなら、 Коли вы кажете проклённый 戦闘 духов, に向かう前に近くの神社に行ってみてよ。 перед тем, як істи на працу, навідайте ближайший 神 храм. 主がいるから話しかけて、 Там мусить бути святар, який вам допоможе. Йдіть あ з ним の神主だっ розмовляйте. たらどうにかしてくれると思うから。 Я упевнений, що святар мог би нечто з гэтым 俺も зробити. マイナさんが安心して働けないのは心配だから。 Хвалюся за тебе, Майнеса, не важно, каб ти працювала без стресу. Ти мене чуєш? 必ず行くんだよ。 Тому, будь ласка, йди. Вона тебе не чула. じゃあ、お願い Так. ね。 ну. Тут так. Теперь... Мені цікава реакція кота, коли він закінчить гру. О, волосы. Так, яблоки уже сжерли. Ну, голодні були. Ага, голодные волосы. В тебе є Ми якісь дівчина. догадки? Чи взагалі поки нічого? Ну, особливо пакуй не. Ну, папярэдняя працоўніца не ведаю, ад'ехала там прывід яе пакуль што і щось там з волосамі. Так. Куфры. А у тебе там як, Алекс, з гэтым Тазбархіра? Ти вже забив на його? Я забив, нічого не додають, нічого не Да. роблять. Таке. Ну, ніби Кататися пару на от одному мапу я не автомобілі. щось хочуть, но... Подалічі додаткове там ніяк. Акти узрову не додать. Але А ти як що, і не вже почали... все пройшов, чи що? Да. Понятно. Я так само давним-давно уже на 3D сижу. Жесть. На торренте. Демонюки. Ну, так часу вже минуло. Так і усі так, тому ринок так само похерився, бо кольки часу там. Всі вже нагриндили усе. А, до речі, а кольки тут гульніє? Ми за стрим, ти міркуєш, і пройдемо? Чи буде у нас із дві частки? Це вже половину мінімум ти пройшов, якщо не більше. Ну. Ну просто в залежності від того, будеш ти тупити чи не будеш. Ну, это я могу купить. І от діалоги варто з цим чуваком читати. Довго, нудно, але треба.
Не стогни. Ти не Спасибо. порно. Так, ви нові спрацовниці лазня. Так, мяне лічуць Майна. Майна Сан. Це не модно М, Silent Hill, це, як мені блядь, з вашого Silent боку Hill проєктів спустить витивіз. все все. どこかでお会いしたことがありますか Silent Hill трошечки раніше вийшов. Зовсім трошечки, в яких там 90. Silent Hill F він Ну, написав. F, ну... F. В. Так, мы уже строкались ранее? Я так не думаю. Може, ми реінкарнуємо там періодично, чи щось таке, тому яна просто вертається сюди і проживає життя, я не веду. Бач. Що? А, побач. Так, я так не думаю. Я вам когось нагадую. そういうことではないのですが Блять, можливо, но... 何かお困りのことはありますか Так, вам подається потрібна духовна допомога? Так. Something about the landlord. Я йому не подобаюся. Ті що... Ні, I can't lie. Що? Конечно же, з позором її мені не подобається. Дивні речі відбуваються у лазні. おかしいことそうでしょうね На жаль, я розумію, що ви маєте його на увазі. 邪悪なものを感じます Я відчуваю зло, яке вокруг た вас. だここに来て Лихо. それは強まっているよう І здається, гэта ўзмацнілася з вашага прыезду у вёсцы. そうですねまあ Хм. とりあえず八百万の神々の Я дійшла надовго. Окей. Але пакуль що я дапраслаўляю вас сілы багоў. Що? Так. А хули я переключу режиму? 守りを肌に離さ Так, трымайце пры сабе ўвесь гэты час амулет. 八百万の神々が道を照らしてくれる Няхай яу розу асвятляе твой шлях. І ўсё. Окей. Не, Так, вы тут працуеце? Мяне паклікалі адрамантаваць печ. І я толькі што скончыў. Гэта месца трошкі щось накшталт. Я не хацеў бы вяртацца сюда. А гэтая печ... Па-добраму, каб вы мяне зноў не выклікалі. Так, рушник, шампунь, молитва. 聞いてくれる Ты слухаешь? Я обіцяла, що зустріну сьогодні сябра. Сябра? Зустріну сьогодні сябром. Или ён распрацаваў дэмент? Что, блядь? Его и выпрацалася, развілася дэмент. Во. Таму я і хвалююся. І навошта ты мне гэта распавядаеш, блядь? Позже ж там. Такой хер. О-оу. О, так, трэба печы заправіць. Что, Steam отъехал? Что, тебе лазня ёбнулась? Ой, это самое. ТБХ.
куди закрилися нахер? Ой, так, перетиснув. Ух ти ж божок, на. Як з той качкою, а? Все. Так, там уже хто 100 сотків хтось чекає. Я вже Що? кажу, не за Не за... Изникла. не зайду. Не зайдешь, не вернешься? У мене комп здох. Блять, в сенсі. Як здох? Прямо він не вмикається. Точніше, він, Поїдь. типу, я нажимаю його вимкнути, починає, типу, крутитися этот кулер і одразу вимикається. Він намагається ще раз вимикнутись, вимикається. Пумф. Вот А так. пишіть щось. Що? Щось пишіть? Іде? Блядь. І ферас. По одному. Щось ти пишіть? Є якісь сигнали, є якісь? Які сигнали? Нічого не пишіть у мене. А, значить, в неї спікера нема. Буду просити чоловіка подруги прийти, а коли він прийде, я в душені буду. Скоріш за все, не раніше вихідних. Что за подстава? Только вернулась, что хотела до компьютера. Ага. Я просто розумію, якщо комп'ютеру пізда, то комп'ютера в мене більше не буде. Бля. Бо я тільки витратила гроші на окуляри. І в мене просто, я фізично це навіть ніяк не стягну. Ну, Ніякими кабель ж силами. проверить бы зараз. Ну, це поки не прийде чоловік подруги, я з цим нічого не зроблю. Не, я маю на увазі основне сілкування, там ідеш. Я ніяк не перевірю, нічого я тобі не перевірю. Я маю, ну, Подрузі. блядь, який у розетку втикається і у сам комп'ютер. Я розумію, що Ну, він вімкнутий в розетку, що ти хочеш? Ну, кап не дійшов, там ти ж... Ти сам Куди там він ззаду. відійде? Ми його тільки сьогодні запхали. І в Мгм. мене не міг ніяк згоріти комп'ютер, тому що він був вимкнений, поки мене не було. Ні, так я за те, що просто та частка, яка уходить в комп'ютер, може там і дійшла трохи. Не знаю. Може, блядь, там вообще цьому проводу, який йде від самого системника, піздець. Ну, так я за це і кажу. А ти погризли? Ні, коти не гризли. Ні, якби було від провода, то він би просто навіть не питався би вимкнутися. Може, А. оперативку перещовхнути треба. Таке, може статику скинути. Ну, ви ж розумієте, я це не зроблю. Ну, статику скинути це вимкнути з розетки чи не блокоживлення кніпочку і ввімкнути. Я декілька вимикала повністю. Ну, так Я ти вимикала, з розетки увімкнула. виключила? разів. Повністю пару раз натиснула кнопку включення на комп'ютері, поки він обесточений, і потім вімкнула Потримаєш знову пожадано. електричество і ще раз. Блядь, пожалуйста, говоріть по одному, така какафонія, нічого не розумію. Кратей, ты отключаешь силкование праз розетку, ось, и затискаешь кнопку включения. Потримаєш трошечки, і потім знову включаєш і намагаєшся включити. Ну, я цим сьогодні, точніше зараз, точно їбатися не буду.
Після перепадів Я за- світла вигорів крові фідблок живлення. Ну так. Коли так, це вже... Ну я ж кажу, у мене комп'ютер був повністю вимкнений з розетки, він не міг згоріти. У мене монітор, все було вимкнено, тільки роутер стояв. Так що. Весело. Я теж одразу подумала на блок живлення, але типу, тільки не так давно його купували, тому. Тут Ну. справа в тому, якби блок живлення, то він би чи працював як-небудь, чи не вимикався би зовсім. Ну, таким же ж не включається зовсім. Чи ти би побачила би димочок. Спасибо. А якби то був блок Просто живлення. коли він вимкнувся, я одразу згадала, як ми грали в Верхір, блядь, мене аж накрило. Ну так у тебе ж у Фоксі ж і не включається якраз, нічого не відбувається. Ну. Ні, вона каже, що він стартує, трохи чекає, і знов питається стартанути, і потім помирає. Да. Ну, двойний старт йде. То може бути статика, може оперативка відвалилася. Я дуже рада. І їм треба просто витягнути, Переткнусь типу, на там, плашки. переткнути, Почистить. там, протерти Контакти. ластиком. Да, і може все заведеться. Ну, Може він перегрівся, зараз трохи остине і заново включиться. ну, типа, камон, я не думаю, що він, блядь, перегрівся, тому що Може. Могла він висохнути минулого термопаста. року. Він минулого року працював, і там був і, по-перше, гірше блок живлення, і було жарко. А зараз, ну, у нас Причому рівень. тут це, Фоксі, термопаста має таку властивість Та руки, висихати руки. і не передавати нормально тепло. Все. Вона висихає чи видавлюється, немає притиску, з'являються просто пусті такі пространства між процесором і охолодженням з повітрям, і Привіт, проц перегрівається і уходить в защиту. Все в захисті, і він поки не остине, він заново не заведеться. Да, Спанч Боб, вони, блядь, всі розумні. Приїхав би хтось хоч би зробив щось. Якби мене випустили назад, то я б приїхав би, не питання. Блядь, ти знаєш, це дуже дорога була поїздочка. Я в Київ по путі би заскочив. Ага, я не доєбуюсь. ні. Одну і другу, чи хату перевірить. В хаті в мене все окей, з друзями побухав би. Боже, блядь. Алкаши, мене оточують одні алкаши, блядь, наркомани. Що? Ой. Ну, коротше, да. Ну, Я до речі, не коли у мене сподівалась. оперативка там перетикалася, ось це все. Я не веду, на самой справе у мене може і там і біос йобу дав був. Ніби він не стартував цілком, наскільки я пам'ятаю. Ну, я І зараз коли цією оперативка, хуйньою не він буду може займатися. включитися, не видавати картинку, наприклад. Я навіть не буду зараз нічого включати, бо мені тупо стрьомно, мені впадло, у мене вже настрій в жопу пішов. Так що да. Плюс в неї ж не користувацька материнка, а серверна. Там ну трохи так. інші приколи. Блядь, понімаєте, я хуєю, ви знаєте мій комп краще, блядь, за мене. Бо що воно тобі нахуй не потрібно. Правильно, у мене і так Випустить геморрой 15к і голови. випустить. Блядь, питання, чого в тебе там серверна? А я їбу. Бо то на Ксіоні купувалося, ну коротше, там. Це дешевий варіант більш-менш такого комп'ютера. Тут же придовбалися. Задають питання, на які я взагалі не їбу відповідь. Ага, от то саме. Сука, да я вас щас просто туди-сюди і взад вперед. За що? А хулі ви угораєте? Є комп'ютери, і на тому спасибо. 何 Хто грає? Ніхто не вгорав. Я бачу. Не надо мені покупати. блядь. Сука. Спанч Боб, Дуже. пропонуєш, роби. Дякую. Да. Якщо Я- не можеш зробити, не пропонуй.
І так вдячна, що мені, блядь, Алекс і блок живлення, і то, і сьо, і їбать. Я хуєю, якщо чесно, тому що я досі до цього звикнути не можу, і я в шокі. Отож, бо Спанч Боб. Каже, я бідний. Не пропонуй. Ах, Боже, Кіт, ти звучиш як наркоман, правда? Да, щось уносить. Ну, спачок трохи. Ой, блядь, Кіт, Ну, нос пожалуйста. пачок просто, боже. Кіт, ну, не закопуйся. Не. Якщо ж буде... Так, Shaver with Vibes. Найтупіше, що я сьогодні хотіла запустити стрім. Типу, ну, один вечір відпочити, наступний день запустити. Запустилась, блядь. А ти вже Да, ти будеш пересіла чи на огризок. спробуєш, може, ще раз запустити? Ні, я сижу. Ви хочете, щоб поспробуй. я щас, блядь... Поспробуй все ж таки пиши сілкування, затиснуть кнопочку, знову включить і уже натиснуть кнопку включення. Щас. Як же ви хочете, щоб я тут, блядь, охуєла? Фоксі, так що, ти перейшла повністю на огризок? Ну, можна і Чиро, так чиро, сказати. чиро. Пін, чиро, Сімку чиро, туди пін, пін. поставила? Чиро, пін, подожди. Ви ще не послідовниця Чиротекосу? Чиротекосу? Тепер повтори, будь ласка. Ти сімку Я туди вим- поставила? Я вимкнула, натиснула этот. Ну, ти відключила... Натисни кнопочку вімкнення на Ну. комп'ютері. Покулін... Там спробує стартанути і зразу потухне. Таке. А Ну. коли мені його включать? Все, Ну. по декілька разів протиснула, можеш вже вмикати. Ну. Ну ладно, блядь, довірюся. Господи, я їбала вашу техніку, я не можу співіснувати з електрикою. У мене все, що електричне, йде по перді. Боже, що він хоче? Він хоче За тебе 1 наїбати мільйон просто. Пішов на... Ну, погнали. Запустився, здох. Блять. Запустився, здох. Запустився, здох. Все, блядь, я виключаю і не їбу. Включай. Може біл скинуть. Ні, Від того, вона що все без одно зараз це не зробить. Ну, Я поки вообще що. не зроблю. Ви думаєте, що я така розумна? Я ніхуя не розумію. Я в ваших техніках взагалі не шарю. Я з тим айфоном, блядь, поки розібралася, сиділа як та бабка, жмурилася, питалась понять, що куди. У окуліста вчора була, ну вже вчора. Давай оплачувати, збиралась телефоном Що, оплачувати. серйозно? Потім я розумію, що я не їбу, як оплатити телефоном, бо в мене до цього був телефон без NFC. Я така, пішла, блядь, гуглить. Мати каже, ой, все, блядь, довго, я сама оплачу. Ну як там? Ти до Войлету повинна додати карточку. Монобанк зразу, пропонує тобі автоматично додати картку. А потім два Нічого рази воно не- шукаєш не швидко блокировку телефону. Він тобі пропонує, яку картку вибрати, вчитує твоє личико і його прикладаєш, платиш. Ну, Блять, так, сказав це же ж не перемога. треба, Мене я усе одно було- за руку взяв. Ёбнути. Льоха каже, він у ваху виходить. Похуй. В який захист уходить? Хто? Комп'ютер при запуску. Сперматозоїдний. Може відяха бути, до речі, теж. А, клас, я їбала. Влад, ти розібралась? Так. Где? Чуть. Банити? Глубокая совесть поміж Не ВТС. оплачувати. Все нормально. Я вас зараз всіх забаню. Можливо, м'ясове.
Нет, таки прибыла. Это неможливо. А вы ж гэты лінія тут? І б'ють. У вас быў вельмі паганы досвід тут. Побачимо. Поглядзім. Ну, можа, справды, яна тут по циклу. Так, быў фізічны боль у гэтай лазні, у мінулым. Я не памятаю. Які Не брешите ахуєнні. мне. І гэтая лінія тут. У вас є можна адчуванні. Пачуцці крыўды і кахання. Блядь, заяблі, балакать не можу. Якщо ти будеш скіпати це... Ні, якщо він скіпне, він потім не зрозуміє. Для близького вам чоловіка, наприклад, Мені здається, він і так не ваш... Не знущайся над котом. Тому Отпустите меня. така справа. Мои вибачення. Все, я не вчепився. Так, що там? Треба температуру скину. Блять, не ту скинул. Так, там добре все. Ніби тебе... А, знову это. Ну, пиздуй. Перешукуване. Я більше граю, що у кота було написано: побачите цього чувака, дзвоніть. Він навіть не намагався. А, я не подумав. А куди? Блять. Для кого там написано дзвонити? Ну, Для да, когось. по-трубці. А разопрануться ты не хочешь? Шау. Ты мыться собрался, что? А хто тобі сказав, що він миться буде? 俺はトールって言うんだけど Мне кличут Тору, я 話してるんだ расшукаю свою близнючку. 何か知らないか Что ведаете? そう Не ведаю. 今 я この боюсь. 村にいることは知っているんだ Я веду, що я на этой вёсце. Можливо, ви на постери. ああ、あのポスタ А, ー вы бачили 俺は пост? 何もしてないんだ Я ничего не 信 робил. じてくれ Забудьте за меня. 俺のことをよく思わない То есть из этой вёсцы... Блять. Тут в этой вёсцы є хтось, хто не вельми мене цінує. 誰かがあんな変なポスターを И он повесил этот 俺 дивный は誓って悪いことは何もしていないし Дійсно, хто ж це? У любым випадку, клянусь, я нічого трохи не зробив. Напевно, це ніяке непорозуміння. 妹のこと何か分かったら教えてくれ Коли ви щось довідеться на конт моєї сестри, дайте мені знати. Ведать. Да, блядь, засрали все. Якщо я не помиляюся, тут 3 чи 5 кінцівок. Ага. Нормально. Да, там нормальні такі кінцівки, якщо чесно. Мені здається, з будь-якої ти похуєв. Так. А? Так, боже, Ігор теж щось хоче. Я тебе шукала. Ти вправді не змінилась?
Что? А, не точно. Ну и только. Дякую. Так, щось навіть покуль не треба нікуди носитися. Що ви такого особливо робіть? І що? Що стоїм? Молоко? Тут нема молока. Ну нема. Это тебе не продуктовая крама. Так. Ага. О, здесь я нашел тебе тут робить. Працуешь? Ай, блядь, да шо ж Ти ти? хочеш хуйову новину? Ну, Тобі доведеться знайти молоко. бля. Невже молодая леди, яка, здається, ніколи не виходила з сіст, правда може цим займатися? Бляха, я сподіваюся, що... Сподіваюся, вам буде ще тяжей? Ти охуїв? Угу. О, пришпильно. Молоко, блядь, я тебе его тут знайду. Ой, повір, ти охренеєш. Я сподіваюся, нікого доїть не доведеться. Гірше. Блядь, да шо ж так? Вот так ось. Слышь, пошла отсюда своим молоком. О, здоров. Ну куди ти? А, это странно. Боже, ну и тварь, ну и пиздец. Жах. Так, бритва, серветки, шампунь, рушник. Це ти ще не бачив обличчя. О, нормально. Хоч зараз поприкажи, хоч було. Так, я забывся. Зараз. Так, от вайп, шампу, тавол. Ну, Ти ще не бачив обличчя NPC-шок в попередніх іграх. а, Спробуй якось просто заради приколу. Зайти і глянути оцей этот а з ким я проебався ти? convenience store. Не рейдж. Ёбаный свет. А с кем я проебался? Что такое? Вона вагітна? Бля. Правда? А, оце буде зараз цікавий момент. И что, прогонять? Куда это уж правило? Типа, В правилах це не вказано. ну. Але ти охуєш трошечки. Боже, неужели я на сюда рожать пришел? Рожать. Блин, с кем же ж я проебался? Что такое? Ну, ты больше сказал. Что стоим?
Вгадай. Уже? Не рано? Боже, ну і товар, я не можу. Я не можу з тебе. Не, ну погляди на гэта, ну ё-моё. Я бачу. Я тобі кажу, це ще не найгірший варіант. Із тих, що я бачила. Так що будь чемним. Не всі прекрасні. А, уже? Хутка яна. Что за колбасу ты народила, блядь? Так, Всі так виглядають. гэта ўсё яго віна, здаецца? Чаму ён так зрабіў? Гэта было блізка. Я амаль... О, боже... А куди Алекс зник? Я не лезть не потягнул. Я тут. Молочка не даси, не? Сука. Єбать, Дик не мою. криса. А шо я? Ну тут бабка замахала своим молоком, ну. Їй треба не те. А, и все. Не, Алло, не вельми молоко. понавидно. Що, не уже? Куди, бляха? Вона не піде, поки ти їй молоко не даси. Так, ну спочатку обшукаю перед тим, як з там розмовляється. Ні, подається, нам треба з ним розмовлятися. Бля, ну охуевшая, конечно. Пришла у лазню такая, молоко давай. Ну, сенс. Ибо не Ну, у них вже продається воно. В сенсі продає. Ну не продаєш? Коли нема. Коли нема. Продається. А нема того, що закінчилося. Якщо закінчилось, треба взяти інше. Ну ладно. Некалькі помилок було, але нормально. Але можеш дати возврат лепей. А можешь сегодня почистить листерки? Помыли брудные листерки душем. Потом чисти красей тканины. Работай лепи, працуй лепи. До конца дня, что такое, блядь. А вот бабка тебе не напруживает, а? Ну-ка. Ой, ебаная. Шо это? А. Молоко. Выпить все молочко. Ну так. Что выпил? Чко, бляха. Хоч підказку. Ну я поки що трохи побадяюся. Бадяйся. Заїбаєшся бадятися, якщо чесно. Ага.
Ой, Да, зникло. кіт випив все молоко. А яна Він пайшла. бухий. А яна пайшла сама. О, Боже, яке кончене. Ну, вона не мала зникнути. Куди вона ділася? Ну, як бачиш. Да. Я не знаю, як вона могла зникнути, якщо це буквально сюжетна частина. Може, цей лисий не витримав і така. І такий, типу, чеши сюди, бабуля. Може. Я просто такого ще ні разу не бачила. Ну, коротше, кіт як завжди ламає всі ігри. Ну, это я умею. Ну, а хули? Ну, шо, хули поехавши. Мыться пришла, ті молоко пить. Молоко пить у крама пиздуй. Так, ради приму душ. Шукаю яку-нибудь хтонь. О, я не закрыл. А, я не закрыл. А. Бля, ну у нашей, конечно, так само твартує ще. Ну да, да. Так, не хочу Я сегодня принимать ванну. випадково такий їбанутий спойлер чуть не ляпнула. А, окей, да, розляпнула. Так, можливо, лепі пойти у сауну замість GTA. Спробую тут достаточно. То... Что за кутаишка дурная? Так. Своей межи. Что еще? Там, уже купаться хочу. Ага, якраз у накерунку, куди хтонь пішла. Ага. Ще разок. Блять, ну ёбаный свет. Да ну бля, ну шо? Еще? Ну, бля, еще раз. Ай, бля.
Кап'яно еще не лагало в такие моменты, ну. Ну все, нам больше не треба тут мыться. Ну, хай. Шо, молоко знайшла? Блять, приперлась. Ну ось. Бабка з молоком. А ти хто? А я казав. Молоко. І гэта з молоком. У вас є молоко? Моє молоко. А я казав. Молоко у супермаркету. Приди, возьми мое молоко. Блять, шо? Щось з очима ніякі, і чорне-червоне, що там. Із ринки падає червоне. Ну и где тут молоко твое? А? Я відійду ненадовго. Окей. Угу. А у нас 4-й пристанок почався. Так. Я вже їх повинен. Чекайте, кого я подстрелить мушу. Не розумію. Це все ж таки усі. Ладно. Что это за хуйня? Я не шо? знаю. 50, 70, 21, что? Минус 4, 200. Что это херня? Не взял. А где молоко? Где хоть какие товары-то, ну? Ой. Выберите уровень. 70. Дальше. Алло. Алло. Ром. А що ти робиш? А я щось таке не пам'ятаю. 4-й пристанок почався. А, ні, пам'ятаю. Все, зрозуміло. Good luck, good luck.
Наколькі гэта абавязкова? Я не пам'ятаю. Что там 13 не так? А, гэтых нельга расстрэльваць фіолетавых. А, бля. Всё, я зразумеў. Опознать же это что? Блять, отстрелил одного. Давай як з трактомату. А? Як з трактомату стріляють в них. Автомат. Ну, одного проштрафился. Ладно, я не бачу сенсу в этой херне. И у такі супермаркет, на ваш погляд, варто наведываться? Не. Твой твар. Ты вочы. Калія. Яке? Молоко? Коли ти мені допоможеш з крами, я його тобі дам. А можна його просто набить? А? Ні, не можна. Йобнути. Ти повинен страждати. Это продукти. Страждати все твоє життя. Картонные скринцы размясціць на палічцы. Гэта твоя крама. Давай працуй сама. Ні. І наскільки ти охуєєш, якщо я скажу, що тобі кожну упаковку треба по-різному покласти? Блять. На 4 сторони світу. Дивися, як лежать на поличці, так і... Ну я и хочу, просто... Ні, навпаки. А, ось так крутить. Ёп, да блять. Не ведаю, виглядає логічніше все ж таки, як на палічці. Не розумію. А чому я у повітрі тепер? Та похуй. Какая шип. І хуй. Воно не зарахується просто. Страждай. Це тобі навіть не Dark Souls. Це ще гірше. Мені ще отреконектись. Сипалася картошечка. Яка картошечка? Фрі.
Бургер Кінгу. М, Що ти спиш, блядь? Кайфулі. А? Ні, так як ось на полічці лежала, так і треба було, ну. Це реально. Ну я ж Що кажу, за на прикол? 4 сторони світу, подивись уважно. Ну, так Алекс той ж саме сказав, ну, я на вуглі яєчня виглядав, ти сказала ні. Я ж сказала, на 4 сторони світу, там на 4 сторони світу. Бабка з тебе знущається. А-а. Смачного втім. Такий час їж тільки ти і Спанч Бобс. Я цілий день нічого не їв. А хто тобі винний, що ти ігнорував їжу? Цілий день. Коронавірус. Який коронавірус? От такий от. Дожили. Ага, мене коронували. Клас. Ага. Як давно? З неділі. Понятно. Міг би й сказати раніше. Чого? Ну як з неділі? Вночі з неділі на понеділок. Міг і раніше сказати. Тобі треба було написати о 3-й ночі, що в мене їбашить температура. Допоможіть? А може й да. Ну, короче, понятно все. Я записала. Ну. І тест я тільки сьогодні зробив. Отак ось. Чи ти Фоксі Ой, планувала в гості приїхати? Да, вже збирала речі. Вліво, Ну. вправо, Я про те. вправо, вліво туди. Але лежуть. Блять. Тут горить дригом. Я не розумію, хто до гори дригом чи ні? Десь я не усю до гори дригом. Тут. Є тут туди, там туди, а тут сюди. Туди тут сюди. Як это? Яким боком? Так. Я зараз Ой. буду орати від щастя. Чого? Що таке? Я ж відкрила ще одну третю посилку, яку сьогодні, точніше вчора забрала по факту. Ага. Тут мали бути лише карточки по сталкеру. Я відкриваю і бачу просто те, що набагато краще, аніж карточки по сталкеру. Це пін за лисичкою. Ще один. М. І там зірочка. В неї в лапах зірочка. Окей. Я щас просто. Ну що? Я доросла, блядь, людина. Я доросла людина, але все ж мені треба для щастя. Це пін, сука, з лисичкою. Я один розпакувала вчора. З лисичкою, та що з мечем. І тепер у мене ще один. Але з зірочкою. Я просто, блін. Я не можу, це так хорошо. Ой, це дуже хорошо.
Боже. Дурна гра якась. Чуєш ти? Ну, блять, вось гэта хуйня, ну гэта щось уже ебанутое. Вось гэта я уже не разумею. Якби ще розуміти, куди, як дізнатися, чи правильно поставив. Ага. Здорово, Михась. Ну, у нас ніби жахе, тільки пакуль-пакуты з головоломкой. Нейкай. Треба неяк слушна расставіць гэтыя пакункі ў слушным накірунку. А ти що, як ся маєш, не спіться? Завжди вам не подобаються мої ігри. Я просто Та все бачу файно з свою гульнёю, я не закрию розумію і эту головоломку, ну в всё. сенсі, що ти... Я это не разумею. Ну, так-то симулятор лазні, тільки ми тут, каб їсти молока одно ёбнуты, пайшлі яшчэ і ў краму падпрацоўваем, просто за бясплатна. Я хуею з гэтых мясцовых. Оксі, дапамагай, я не разумею. А я що? Блять, у мене ще й твіч сам на паузу поставився. Угу. Ну, буває. Ой, а це я, звісно, да, не їбу. Неяк так раскрутить их так, потрібним боком поставить. Як яно зарахувало. Ну, то Як верх то? ногами, то на боку, то певним боком доверху, то кришкою доверху. Та я їбу, як тут! Там-то хоч зрозуміло то було, а тут ніхера. Ну, тут хоч приклади були. А тут просто ось інші товари і хер його веде. Ну, літерально Фоксі не уявляю. Не треба допомога. Чекай, блядь, я замість твіча зайду за этого Discord, бо, блядь, ніхуя не видно. І телефон розряджається, жопа! Ага. Я покольнула ту путінку. Ну, цікаво, це останнє, що він має поставити, чи ні? Не знаю. А, ну тут стоїть кришечкою вверху, кришечкою вниз. Потім одним боком, значить, треба поставити протилежним боком. Це друга поличка. Ну і там так само. Але зараз побачимо. Так розповідай, що там було, як воно там відбувалося в тебе все. А ну це я не буду ж на стрімі розповідати. Так. Ти до бабусі їздила? Да. Трубок стіни? Вузьветно? Ти все встигла, от яка швидка. Та що друга поличка, вище. Да, оця. Спробуй просто іншим боком поставити. Як бачиш, оці пакетики, тільки іншою стороною. Так? Ну і вверх. Ви? Ну, типа жопа к жопі.
Чи морда к морді? А, Я не їбу. Я просто не бачу, та упаковка стоїть передом чи задом. до гори ногами. А, орієнтуючись на ті банки. Так просто є ще ж не тільки до гори ногами, а є ще ж які там фейс. Треба. Чекай, спробувати сюди фейсом. А. Так. А тут куди? А, фейсом до гори. А, ну і тут я ну так. Тут тоді ось так. А тут. Блять. Ну амаль. Курва! Ось. Ніхуя. Це останнє, що тобі треба поставити? Чи ні? Ні? Ну ти її постав. Поки інше. Ну, до цього потім повернусь. А. На гэта орієнтуєшся. Ні, чекай. І перекрутись ось так. Ці ні, ці ну перегорнутая гэтая хуйня. Боже, я не розумію. Боже, уябіце мені цегли, а? Не сподівайся, що буде все так легко. Куди перекуліть? А, чекай. А це навіть не соус. Ні. Ну ось тваром уніс яно і було. Давай ось так. Блять, я не можу. Ага. Чуєш ти, йобнутая бабка, іди працюй. Нахуй. Курва. Чекай, може сюди жовте треба? Ага, я не хочу спочатку, я хочу это пройти. А, блядь, що простей було. Курва. Сюди чорне. Боже ж ти. Ну ж не бери зриви так само. Ой, ёбаный свет. І японці з їхніми конченими іграми. Покусай, покусай. Я собі, блядь. Хуя собі, блядь. Четвертий перекур. Мені аж страшно, що в них там на ринку продається, саме в Японії. Наскільки там все погано. Те, що в когось проблеми з логікою або мозок не працює, не означає, що там погані ігри. Да где тут проблемы с логикой? Тут уже проблемы с логикой распрацовки. Распрацовщиков. Тут я не згодний. Скільки дивилася проходження цієї гри, я ні разу не бачила, щоб людина так довго їбалася з цією задачею. Ну так хуйня. Ну, не знаю, яка там хуйня. У мене Як я маленький екран, розумію, я ніколи повна. не бачу.
бляха, четвертый тварь на мне. Ну, штейся каточек, бля. Я зараз тильтовать почну, ну ём. До этой херни, ну. Отак всегда. Одразу тільт. Постав правильно, неправильно не став. Дякую. Ёбаный свет. Нет, ёба не мафта. Йобані японці. Ой, блядь, почалось. Да что с той четвертой не так? Куди перкулі? Тут усе баки есть. Яке можна покрутити, это говно. Це і скажи, що ти більше цього робити не будеш. Вдарь битою і забери молоко. Не працує тором на мене. Да блять. Де ну, блядь. І так, та курвін. Бляха. Сука. Я не розумію эту логику, просто ніяк. Что ж другое? Тому що Так. немає ніякої логіки. В чомусь японці найкращі, в чомусь вони зовсім нічого не розуміють. Все, я пишу. Да не, ну ты. Я в чаті буду, а так бобрань. Ну, Так, бля. от взяла, кинула коточка на призволяще з цією. Я його не кинула, сказала, що буду в чаті. Він зараз горіти почне ще більше. Він же горить. А почне ще більше. Якщо він загорить ще більше, він просто вимкне стрім. А ти тому завадиш, якщо будеш тутай. Ні. То я пішов краще. Та блядь, а ти при чому? Таке. Буду питатися заснути. А, ну да. Да, правильно. Від кота ідеально спати. Коли він горить навряд чи. Та, навіть коли він горить там щось мяв-мяв-мяв, мир-мир-мир, фир-фир-фир. Ні, я буду під історію для сну. Це наш канал про всяку історію, там у них прикольна музичка. Ой, куди тут правильно, я вже так, боже. Вони так і називається канал. Історія для під сон. Ще історія Ну для давайте. сну. Вже супер. Відпочивай. Давайте, бувайте. Добре. Куди улево? Що улево? Не може він реально правду каже. Забий хуй і іншу поличку роби. Якую? А, поки тут не поставиш, то хуйня-миня. Клас. Не чіпайте кота.
Куди? Куди перкулить? Я могу ось так її нахуй викинуть просто. Не викинеш. Просто 14 людей дивиться на страждання кота. Кайфує. До гори ногами, ну это... Ну, 3 вимірення тут. Тварам до тебе написано. Окей. Ну ось. Пусть гэта перагорнутые до гори ногами. Я просто не разумею этот текст. Ладно. Тут так само перакуленае, но і сюди яно глядзіць. Ну, адпаведна, то вось нібы на место. Так я намагаўся, усё. Тут вось арыентуюся на гэтую херню. Яна глядзіць управа і перагорнутая ўніз. Ось Кіт. тут вось. Хочеш дещо скажу? Ну, Це не найскладніше, що буде. блядь, ти пішли ви нахуй. Я знаю, як ти любиш працювати. Там ще і на час робота буде. Ну, бля, ну ось же ж яно, ну ось так же ж орієнтуючись на гэта. Ну. Чуєш, ебанутый, иди нахуй. Скип? Колор. Рунок. Блядь. Ну скип, кажу. Скип. Сука. Влево. Ну шо? Блядь. Керование конченое. Я вважаю, з того, як всі ці упаковки крутяться. Ось улево. Ось улево. Ну я не ебу ніхась. Я ну, розумію, ти намагаєшся допомогти. Ну ё-моё. Ну что улево? Ну тут три вимірення-то. Ну. Куди фейсом? Улево я ось поверну, улево. Але яно ж може бути і перекручене. Чому яно тут улево? Робиш і все. Тваром Варимо уверх. ві. Ну вони всі тваром уверх. Кіт. А мені здається, навпаки, треба його справа повернути. Бо типу там пляшки з і поруч тюбики, кришка до кришки. А там Ну типа. так я ось на їх і орієнтуюся. Але щось воно найобує жорстко. Так я по пляшкам і орієнтувався, ну. По гэтым, яно ж праз гэту ідзе. Тут вось нібы павінна правильно. Тут таксама перагорнута, яны туды глядзяць. І ў нас Та покажи другу поличку блакитну. Та, блядь, перекрутилася, курва. Мені здається, тут навпаки коробка має бути білим вниз. Бо по факту ота... Это... Просто кажіть, куди тваром не керуну. Ну що ви? Татуаром хуй знать. У сенсі один, ти ж сказав во. Що я, блядь, Я зараз видалю просто. Що ви таке? Ну хто це придумав? Чила сорт. Ну куди? Ну блин. Что, блядь, упаковки. Куди я там що перкулів? Ну не ебу.
Ну вон же ж яно до гары глядзіць, я перапыліўся. А чаму другі-то? Вось же ж на гэта. Так. Чекай, тут надпись. Вось так. І тут сюди. Не. Ну от надписом повинно так бути. Ось, погляди. Тут надпись у той бок іде. Тут надпись у гэты бок. То бок тут так само. Я не знаю, тут люди максимум за 3 години проходили, і то 3 години це на стрімі, а так більше 2 годин ніхто не проходить, я дивлюсь. Якая логіка? Яны глядзяць у адзін накірунак, а гэтае глядзіць у гэты накірунак і гэтае у гэтае. З якога ляду тут вось две гэтыя ідуць глядзяць туды. Вось гэтае ўлева не глядзець. Ці чакай. Блять, ладно, я дурны, так. Надпись. Ой, боже ж ты мой. Так, гэта глядзець. Так, надписом униз. І ўправа. А, ўсё, боже, я побачыў нарэшце логіку. Яны ўсе Так, в я аднолькавым почекала, накірунку. бо у мене, чуєш, бо у мене зараз телефон розрядиться. Опа. Да. Ой, у сенсі. Блять, дай шло. Боже ж ти мой. Дякую. Не сапраўды ўсе ў адным накірунку. Я бачыў, што яны ў розны накірунак глядзяць. Ёбаный свет. Гэтай хуйні. Чуеш, старая, иди нахуй. Блять. Тебе не бомбу разминировать, а? Так. Чекай. Скринька нейка. Куди я не буду глядеть? Ну куди гуляйся, хуйня? Так, і папери. Справа бог. Я просто... Ну, я як заўсёды сам себе обдурил, ну. Это я умею. Блять, зараз. Боже. Та ніби ні, ніби сюди, блядь.
А, чи А. Ебать. Дякую. Так. Тримай это. 20 годов тому. Дякую, нахуясь. Бля, у меня просто нервы почались, да, ну сам бы. Я бачу, що не по-розному ти на Т-30 палишься, бля. Так, і представниця яка колись була. Проклен лазні. Боже, давай ты мне еще тут будешь балакать будешь полгоды. Ты молоко, блядь, давай. Иди нахуй. Сука, ну что ты мне дала? Как мази стоять. Ёбнище. Боже, тримай своє молоко. Это бронзолит моей дочки? Верни его. На пригоженький бронзолит дочки Йоко. Чуешь, пошла отсюда. Молоко тебе притягну, и все, пиздуй. Пиздуй. Закрылись уже, пиздуй давай. Боже, что ли. Ну, або так. Боже, а прибирать-то кольки? Вот такая. Что? Куда ты падаешь? Ну, дед приперся, подается. Так, ты упратку. Ты меня издевала? Я думал, ты померла. Пусть проблемы, Калипсо? Я не жартую. Ты не можешь зараз померти. Шо? Ну, не. Я имел на увазі, що были проблемы, коли б я згубив спрацовник. Так. Коли я відключилась, я... Ти бачив щось, що відбулося, так? Так, лазня безпечна, я на проклят. Не, давай пиш. Не. Коли я сюди прийшов, я нічого не бачив. Я не могу... Вибач. Тебе, можливо, був херовий день? Обслуговування навідувальників. Can be quiet. Что? Такое? Раз телефон тут. Обслуговування клиентов может быть довольно складно. Ага. Боже, балакучие вы мои. Я разумею, прошу вам удовольствие проходить. Але коли ласка, втягуйте. Я почала працю, але не думаю, що можу більше втягувати. Я хочу її покинути.
Ну, дальник. Я не хочу больше с ним размовлять. А, Святар. Ага, только зараз там хто-нибудь, так? Не. А, так, чудово. Я мушу вам тут щось розповісти, щось важливе на конт вас. Коли ласка, приходьте у склеп у лазні. Угу. Не подозрено, зовсім. Там двери у бойлерне, за які може бути. Але, коли ласка, не трапьтеся ладальнику. Коли будете туда идти, не трапляйтесь. Ну так, не подозрено. Ага, один яблок заставить. Догрызены. Волосы на месте. Ну, короче, что неверно изменилось. Что по телевизору? Не працує больше. Ведь что? Які миючі сродки, що за спреї такі? Купу таких спреїв. Какой хер? Та тут усё у гэтых спреїв. Кто там вы? Здорово. なあ、妹のことなんか分かったか？ Так, трималося Девід щось на кут моєї сестри? Ні. そうか。もしかして。 Прикни? Зараз. Блять, ну телефон не еби голову. Это... Махчима. なあ、お前、名前なんて言うんだ？ Як ваше ім'я? А що тут червоним позначене? Не вибирається. マイナか。 Майна. いい名前だな。じゃあな。 Добре ім'я. Зрозуміло. Зайшов у хату. Это екрама ёбнутая. Угу. Зараз я на поличке заставила без выебонов. Уж погляньте. А як мне, да крути давай, стал так, не так. Кто там? Повернусь с киршками? Это что за срань? Малая там стоит. Так, де так розмовляти нельзя. Велком. Коты. Ляйки. Пригожу. Ну, добре.
Ти хто таке? І що ви то за сирень? Кажи до моєї Катерини? Перше питання. Resembles. Який орган человека подобно на солодкую бульбу? Серце, печонка, лангс. Легкие, кишечник. Печонка? То печінка. Ну, я возьму. А гланды? Від цих відповідей напряму залежить на кінці. Прилагала кончаток? Так розумію. Від цих відповідей залежить, на яку кінцівку ти пройдеш. Ага. Так. Солодкая бульба, виглядає як печонка. Это як їсть печонку. Так, переходимо до питання 2. Так, чекай. Что из этого можно сжерти и не померти? Паросток солодкой бульбы, вишневая косточка, кожный вариант ведет до смерти. Пафферфиш, это взрыв якая-нибудь рыбу в пугу, там щось такое. Я напевно виберу усё. Косточкой можна подавиться. Та решти може отрутися, я не ведаю. Не, не слушаю. Ты охуел воображать? Говно задавися. Ну, карасей кончаток у нас будет благи. Яблоки тут з'явилися, до речі. І щось вода лється. А ти у нас хто? Я тварь не бачу. Блять, я зрозумів. У нас стелс-миссия. Нам треба прокрастися. Ну ты козел. Ёбаный святар. Що Там треба никатися. Не забувай. Ну, так Ти не я зможеш вже зрозумів. Ти за один раз не зможеш все пройти. На жаль. Ключ от скриньки с забудком. Да блять.
んなはやろ。Так, проскочив. О, нам нарешті дали зайти в этой двери. Оце я називаю бомбоубіжище. Нормально, так глибоко. Без кінця і краю. Ну так, конечно. Оборониться можем добре. О, короче, мы тут из... Нормально, пизда нам. Який огидний пах, смород. То есть я это використовував. Ну и все, мы живем тут теперь. Зараз тобі буде срака. Так я уже розумію, уже все, нас тут і поховають. Могли не поховати. Та не трусити подушку. Що? Кажу, не трусити ту подушку. Ти не видиш, що одна скочу? Від тебе хочуть гострий предмет. Ага, вон. Так, кіно перейшло до моєго живота. Ні, Так. воно шевелиться. Воно А, в моєму так. житті. Так, кіно врахнувся на животе. Живой... Блять, ну в ситуації не дам тобі померці, не глядячи ні на що, я обіцяю обороняти тебе. Моє кохане дитя, зроблю все можливе, тому роби і ти. Бач, не дозволю їм робити те, що їм заманеться. Ну все, закрывайте. Не? Иди. Ну, здорово. Ти не все обшукав. Бляха, шо я ж? Ну, може, з цим мудаком поговори. Ты пришла. Довгий час тому владарник... Бляха. Был зшраваны у жанчыны. Жанчыны. この地下室に監禁してしまいました。 Він став фонтаном, і гэта скончилось тим, що я замкнув її тут у склеп. その Так, нічого. 彼女は妊娠していたのですが、 На той Вона час була ніяка тяжарна. вагітна. 彼はそのことを知りませんでした。 Але той чувак не знав про це. 彼女はここで誰にも知られることなく双子を産み、出産による出血多量で亡くなっていました。 Так, народила близнюков. Прошлый раз ніхто не ведаў, що вона народила двойнят, однак померла от стати крові під час роду. 女性は24歳。あなたと同じ。 Так, женщині було 24 годи, так само, як і тобі. 恐怖で震え上がり、私に連絡してきました。 Коли вообще даведліся аб тым, що сталося. Ударник. Бляха, ну ты бесишь меня.
Довідавшись про те, що здарилося, господар владальник задержав страху і зв'язався со мною. 私はその双子にトールとエレナと名付け Я дав близнятам ім'яни Тору і Ерена, і покинув їх під опікою дитячих дому. 亡くなった女性の名前はヨーコです。そのヨーコ Женщина, яка тут померла, її звали Йока. Дитя Йока вернулася в эту вёску. Ну, все. Так, чекай, это значит... 大きくなってエレナ Ты вельмі выросла, Ірена, гэта твоё сапраўднае імя. Я мусіў табе сказаць гэта хутчэй. Раней. Раніше. が働いている姿を見てすぐに話したよ。 Я бачив, як ти тут працюєш, тоді зауважив. あなたの母は Твоя маті つくようになりました。 повернулася у... Боже, що за убуми. 5 камер, не їбі голову. Перетворилася у Це бум. один з видів Ага. приводів. Я почала почала полювати переслідувати. на мудака оцього. ただ Ага. 止めるには産めの子供を産めが死んだ年と同じ年に焼き殺す必要。 Для того, щоб вона перестала це полювати, дитина обуми має бути спалена О, в тому ж віці, в якому померла обуми. ну охуеть тепер, блядь. 大家の狙いはそれです。 І це був план мудака. владальника. あなた Я позвав твого брата Брата Тору, Тору. щоб покласти тому кральчишу. トールはこのこと Прикольно. に納得してくれています。 Він знає про ситуацію і погодився. だからあなたは犠牲になることはないのです。 Це Больше мне то тебе не доведется быть Ахарой. А теперь ты можешь тякать, покулі владальник тебе не знайшов. И меня не Тікай, замкнули, да? тякай. А ти прям хочеш, щоб тебе закрили. Ну я чекав просто, що пастка буде. Головна пастка з'їбатись. Що спробуй з'їбати, що він тебе не тавує. Святар, конечно, гений, бляха. Покликать менавіта у лазню, там, где гэты уладальник, блядь, сядзіць. Ну, ён адэкватны, ён не мог это на вуліцы распавесці. Дзесь там у сябе, там, я не ведаю. Якщо тебе зараз спіймають, це ГГ. А-а. Поглядел. Ну я знала, що тебе схопить, бо ну, ти не зможеш нормально пройти. Good luck. To be dead. О, во, почалося, кіт, почалося. А, Ні, зараз ти будеш воркати на час. Це пішов. Ні, тобі звідси не вийти.
Тобі треба це витирати. Тобі треба прибирати всі ці знаки. Фігати. Воно буде всюди. І на дзеркалах, і на стінах. Три чи 4 рази тобі треба буде прибирати. Так що good luck. Ага. А что? А что? Бляха. Блять. Зараза. Ну давай намазюкайся. Ёпта. Пс. Сука. А мой прорвался. Блять, ну ёбаный свет. А, тебе поспел. Ты все норм.
Не. Хм. Текать в покой. Блять, он за мной несется. И шо мне это прыгает? О, волосы поползли. А новую штейну мы открыли. Серьезно? Тікать в покой, до якого у його є ключі. Ну, логічно. Бо кіт трошечки это. Якщо не помиляюсь, то проїбався. Тобі не в той покой треба було. Ну, то апартмент. Apartment, but not yours. А, блять, может до того брата, блять. Треба была. Кира. І що, ніяк чекпоінту, так спочатку. Ні, там не спочатку, там з якогось певного моменту, з якого я не пам'ятаю. Угу. У печь. Разве это?
どうならもうみたいな空中にすワルタリーや幕がさ Так, притягнуть, ну-кась. День 4. Ну, о. Нормальное отражение. Так. И покинуть. Ну, якраз это видно. Майна-сан. ああ、よかった。あなた、今から僕。 Так, ну тогда мы тут, конечно, еще скипаем. На, и... Сока. На, майна. И, джан. Так, печенка. Так, а с другим... Блять, я хер его ведаю. Сжерьте и не померьте. Косточкой подавиться можно. Корень. Не ведаю. Знову этой солодкой бульбы, но не подозрено. Павка в піч. Та Він припусти. продає батати. Unfortunately, it appears you can't kill people by feeding them sweet potato sprouts. Третє питання. Яка їжа? Ну кричей. Ладно. Sweet potatoes to indeed have sprouts. 4. Юная дзяўчына приехала у вёску, дзяўчына была вельмі прыгожая і хутка стала вядома, популярна. Пэўны чалавек заўважыў дзяўчына. Said to have her work business. Ці наняў працаваць да сябе, ну я так разумею, намёк на зноў ж такі тое, што свята распавядзе. Аднойчы дзяўчына была скрадзена да яго іншым хлопцам. Так, што зрабіў чалавек дзяўчыне? Блять, что? Перший, чекай, то ударив? Да, вдарив, закрив, спалив і розрізав на мілкі частини. Ну, тут закрив, як ми ведаємо уже. Так, чому ти отдашпірувала? Апошнє питання. Что отбудется с тобой? Буде навічно закрита, спалена до смерті. Чоптап, я не знаю. Забита до смерті. Типу, закопана до смерті. Суїцид. Якось. Ніяк утечеш. Так, сіль скончилося. Розумію. Провір солодку бульбу, яку я... Який я щойно приготував. Бери. О, ключ. Ну.
Скриньки за будком, чекай. Упс. Не от этого, не? А на кой хер мне яно тогда? Калі тут это... А! Бачу. Шаска нейкі. А, я короче нейкую головоломку там мог збирать. Ага. Чекай. А я не могу, до речі, звон використати. Пакуль ён мяне не прагоніць з той гаўне. А. Та пайшоў ты нахер. До речі, можна... Тут яшчэ так само я... Канькі ж было. 4. Ага, ключ от покою 10.1. Вот так ось. Може зараз навіть? Ні, ти не зможеш зараз. Тобі треба тікати буде. Ладно. Ну, якщо я правильно пам'ятаю. Моя дитина, бо поки я була оце в лікарні, забула взагалі про мене. Це зараз лежу, чухаю, нагадую, що я як би існую. Буду вся в шерсті. Капець. Зато дитина в мене буде щаслива. Мурчить мені, мурчить. Просто уявити таку ситуацію, типу себе в такій ситуації, охуєть можна. Так.
А, так нас і не випускають інакше. Нам в будь-якому випадку треба ось эту херню розрізати. І просіяти на таймер. Ну, погнали. Стоп. А хуль таймер скончился, коли я вы... Блять, я все прокахал. Ну, Мені бля. подобається, як ти матюкаєте за Що? це його. Господі, зацензурив. А тобі, здається, не треба ще раз проходити. В тебе Ну, має бути пройдено. так я уже проебал. Зараз знову все буде по новому. Ну, чи ні? Наскільки пам'ятаю, ні. Але ну, я можу помилятись. Бог КВ. Есть перше. Блять, где ключ, сука? Ну пизда, ну что за говно? А, о, ретрай навык. Треба було десь перше ранее зайти, бачиш? В мене в інвентару нема. Ключу того. А, добра-то не потрапить. Я без варіантів. Розумієш? Жепа. А? Кажу, жепа. Ага. Там все позблоковали. 0 путів шляхів відходу. Інших немає вже облізівся. А де ти твій ключ? Ти ж знаходив. Нема. Ти й справа, що на цьому етапі вже нема. Дивно. Тобі треба було раніше. Зараз знайдемо. Ну, це ластра, я мог. Дякую за почасну переход.マイナ。ああ、よかった。今、僕。Потита. На, сока, на. Май,じゃ。 Стоп. Я мог сказать, что я Эрена. Ему.
То бок уже при рестарте мы можем это самое... Угу. Ага. Ну так ось. Майна-сан. Якось, блядь, я не знаю, яким хером, але одна гра затягнулася вже на 5 годин. Мгм. Ой, і більше, ніж за 2 години ніхто не проходить. Що найцікавіше. なあ妹のことなそう Ну, якби ж もし не... かしてなあお前がエレナか Так ти Ірена. そうか Це правди? やった Это お前が цудовно. 住んでいるアパートの Покой 102, где живе Святар. Але... 神主が俺に貸してくれてるんだ И он Наказав бути у комнаті. упокоєно. 何かあったら一番 Калі штось адбудзецца... А, 必 во! ず助けになる Приходьте 102, і я упевнений, що тобі допоможу. О! Отак ось. Зараз давайте ще у 201 навідаємося. 第1問そうだ第2問いいだろう第3問なかなかやる第4問どうだろうね第5問そうかТак, ось 201. Навідаємося. Чекай, а, ні, 201 гэта ў іншым баку. А шкада не 203, а? Завести там, де волоси проросли. Ти впевнений, що тобі туди хочеться? Так. Ну, який це капець. Що тут? А, тут ще тобі кубики треба збирати. Ну, я більше промахав уже. Кари. Угу. Мені щось тут посвятило. Камеру зворушила. А що тут червоне? А ти не в одному місці, всюди нюхай. Що за фішки? Ага, дзённик ладара. Угу. Я вырашыў наняць дзяўчыну, яна маладая і прыгожая, гэта прыцягне шмат кліентаў, адзін толькі яе выгляд падымае мне настрой. Дзяўчына шмат працуе, яна нават какетліва глядзіць на мяне. Эх, што рабіць, здаецца, яна закахалася ў мяне, можа, цяпер я буду называць яе на імя. Моя маладая супрацоўніца пішацца як Сакурако, але чытаецца як Йока. Гэта імя лёгка вымавіць. Так, зараз. Йока закахана ў мяне, але ўсё ж такі дзіўныя хлопцы ўмешваюцца ўрываць паміж намі, не гледзячы на тое, што яна мая. Йока таксама. Чаму яна дазваляе гэтым хлопцам рабіць з ёй тое, што саманецаць? Мне ёсць ідэя, я мушу адвесці яе ў падвал. Калі яна будзе там, ніхто, акрамя мяне, яе не ўбачыць. Я покажу ей свое место. Ага, пакуль ей будзе крыху за 20. Давно не вадзіў яе ў падвал. Я мушу хутка не хадзіў да яе ў падвал. Я мушу тэрмінова праверыць яе.
Пэўна, што яна ўжо разумее, хто яна для мяне. З гэтым яна сапраўды ў маёй уласнасці. Ёп. Так, Йока померла, лежала на подлозе, вся в крови. Здається, она была тяжарная. Кто мог быть батьком? Блять, кто? Сука. Гвалтаўнік, блять, вычваренец, сука. Так. З таго часу я гэтага не дарую. Што гэта за пляма на сцяне лазні? Хто крычыць у лазні? Я не могу перестаць чуць бясконцы жаночы крык, здаецца, я звар'яцеў. Нават пасля закрыцця я часам бачу цень чалавека, але нікога няма. Хто гэта? Так. Ну, навядзіся. Какая там тёмная. Чорный тень пераследаваў мяне, я папрасіў манаха правесці надо мной рытуал ачышчэння, але не было сэнсу гэта рабіць, прывід працягвае мяне пераследаваць. Калі ласка, даруйце мне, я нічога дрэннага не зрабіў. Ну-ну. Паводле слоў манаха мяне пераследуе Убуме. Здаецца, ёсць спосаб пазбавіцца гэтага праклёну, але немагчыма зрабіць гэта адразу. Не час сапраўды добра, калі я дазволю манаху разабрацца з гэтым, я не магу вытрымаць гэта кожны дзень. Святар не разумее моих пакутуе. Так, я мушу штосьці зрабіць. Ці штосьці, што можа дапамагчы мне трошки хутчэй, я мушу гэта спыніць гэты праклён, скончыць. Я паклічу яе для гэтай паліцыі. Так, больш не трэба чакаць манаха, я дам рады сам. Курва. Збоченість. Так що, як мяркуєш, варто рабіць зараз на час ці не? Та ну. Пробуйся одразу туди. Здуріти можна. Чи не певно попливає, це може на щось чи не? Що сам? Ну, коли знову пройти це випробування. Ні. Не впливає. Якось монах швидше тебе спускається. Ага. Блять, я не то... ладно, я сам еще одно отказал. Надо на скучный отказ.
Блядь, початок 4-ї. Я вже давно мала спати. Я 4 години вже як хочу спати. А з котом, якщо ти сидиш, блядь, то це нереально. Сам не спить і іншим не дає. Тебе совість якась є? Кошачая. Ну, отравляється нема. Ну, я, до речі, у день просинаюсь. Дякую за пейлушку, весело снять. Я звикла лягати десь 8 вечора. Може раніше. Ну, какой там... Типу, не було що робити, і я просто по факту постійно спала. Ну, окей. Звуки природи. Я сподіваюся, що зараз ти пройдеш на хорошу кінцівку. А, ну во, зараз підсвічую на 102. І що це було? Я не знаю, в тебе якось чи пролагнуло, чи що. Блять, да ви охуєли? Бля, сказала, сподіваюсь, ти зараз пройдеш на хорошу кінцівку, сука. Можна я те ляпнула? Це піздець. Ну, зараз трошки одрізнюється. Може зараз його у печ там закине брат? А скільки я знаю, то ні. А, ну во, його спалили таки.さっきは出れなくてごめんな。 Так, вибач, що я... Що? Не був, Через- коротше, біля дверей. Не змог добратися... до вас для дверей. 頼ってくれて嬉しいよ。 Так. Я радий, що ти звернулася до мене по допомогу. 俺に双子の妹がいるって知った時は驚いたけど、 Я здивлений, що ти моя 案外 близнючка. 兄弟がいるっていいもんだな。 А, 実感はない。 так. Насамрэч, приемно видеть, что у меня есть брат и сестра, хоть я до этого еще и не звыкся. 半月前くらいに神主から Полмесяца тому мне потелефоновал 過 Святар. 去のこと И он распавил за Йоко, про минулое, про тебе. 教えてもらったよ。 Распавил мне 生 ўсё. き方を知って Нават про то, як зняць праклён. Вось што мне трэба これ зрабіць. が俺のやるべきこと、俺の使命だと思ったんだ。 Я думаю, гэта праект, пра гэта як сваю 神主 місію. に呼ばれたからじゃない。 Таму я тут у гэтай вёсцы, таму што мяне паклікаў Святар. 俺の意志でこの村に来たんだ。まさか。 Я прыйшоў сюды па ўласнай волі, але не чакаў сустрэць цябе. 巻き込んじまってごめん。 Прабач, што ўцягнуў цябе ў 会えて гэта. よかったよ。 Я рады, што нарэшце цябе пабачыў. そうだ。 Так, これ渡しとくよ。 даю гэта табе. そろそろ行かないと。
Так, я мушу тебе хутка сісти. Так, лазню спалили, купаемся больше. Ну, воно це заслужило. Ага. Ти що, здурев? Здурел. Так, зрозуміло. Значить, ти кажеш, що в лазні блукав дух чи привід. Яка взнять прокльон, потрібна була Ахвяра. І Торусан став гити Ахвяри. Ось отак? Кто вам такую историю рассказал? Что? Что вы пытаете? А, кто вы пытаете? Что вы тогда ключите? Что? Повинно. А. Ось так лазненько торстопили, а? Ну, це ж не всі кінцівки, там ще є кінцівки. Ну, я навряд чи вже буду перепроходити на інше. Угу. Можна, Ну, якщо хочеш, я тобі можу сказати, яка найкраща кінцівка. Ну, я так розумію, де і брат виживає. Угу. Мої, вітанчики. Давай ми допроходили. Вони з братом просто взяли і поїхали до нього. І що для цього треба було? Блядь, як ти хуїла, виправся. Серйозно. Не спиться. Йому завжди не спиться. 3 кончатки тут. 1, 2, 3. Показано. Ну, на початку було даже. Ну. Дякую за замовлення. Так. Жесть. Та прям замовлення. Ну, давно ж хотіла, прийшов. Просто рік їбала мозок, кіт прийде лазні. Ну ні, не рік, але майже рік. На Геловін був би рік. А мене тут безпілотники подривають щось. Тут покосять. Не розуміла. Я сподіваюся, зараз все, спать? Так. Черброн щось з керешками. 5 годин стріму. Нормально. Ну, добре, коли щось кончилося. Как болото ти зникли хуянки. Ой, ти не уявляєш, як хочеться вже цього моменту, коли всі від'їбуться. Угу. Коли ти не будеш чути, блядь, всю йобану сирену. Дякую, ми. Тобі теж добраніч. І щоб все було окей. Угу. Так, все, пришли. Давайте глядеть, куда рейдом пойдем.
Справоздача блядь. падения Firefox. Коли ты отлетал? Кого мне? Блять, это снова. Какого он без покинчил? Так. Погнали до рынка. О, Діпров Блядь, Галактика. комар літає, це піздець. Тільки заснув, тепер нормально. О, О, 10 ніфіга собі. карта. Ну, тоді тільки співчуваю. Больше работать треба было. Не. Так, ну шо. Сегодня среда. КС. Кайф. Ага. Так, будет корк, там може всю пробую витягнути, може хтось ще підтягнеться. Ну, до речі, опошній раз був момент, коли в фулпаті була. Ну, клас. Ну, тому завітуйте. Всім дякую за стрім. Гарної ночі, тихої ночі і приємних снів. Угу. Дякую. Блін. Побачить. Не переживай, ми знаємо, що ти 9 говно. Ну, Фоксі об этом Позори. шмат чого може розповісти. Угу. Так, дякую, що були. Все, добраніч і тихої ночі. Побачить сьогодні.